цікавим. Якщо подивитися, там мапа нюку в Пейн дуже хороша, так, і цікаво було б саме її подивитися ще також. Тому я певний, що у нас півфінал має бути дуже і дуже цікавим. А поки що, шановні, поступово готуємося до першої мапи, до Dust 2. Наснаги командам, вболіваємо за Бейт, запрошуйте друзів до перегляду зустрічі. Сьогодні також буде гранд-фінал ESL Challenger, десь через 2-3 години, мабуть через 3, скоріше, він розпочнеться. І будемо сподіватися, що Бейт потраплять одразу туди, хоча, але щось... Нова позиція на мапі Dust 2, Бігузера за смочком зробив майже дабл. Ну, поки непогано, і тепер вже бойти після того, як не вдалося вийти на пальму, переміщують всіх своїх гравців на лонг, і вже тут готові пейнт до цієї прийомки. Перший мінус від куртки, вчора він нісся, що страшне, і сьогодні він продовжує це робити. Ще також мінус від NPL-а. Останні двоє гравців від пейнт знаходиться один на сіті, інший на шорті. Ну і позиції, м'яко кажучи, напевно, не дуже. Ну, є хедшот, може, отут шорта від Люкса, хоча не влучає він 2-3 кулі. Дим знову може накинути. Ні, ну тут просто не летить, насправді, у гравців команди Pain, бейти вже на пленті, знову прибіг, але в нього нема армора. Та ні, тут щось просто 0 демеджу від команди Pain, 1-0 за бейтами. Ай, красиво, ай, гарно, хоча перший мінус знайшли, Pain вбили, здається, Алекса, який не виходив на пальму, думав пробігти на шорт, ну, типу, знаєш, один гравець, який буде десь, ну, от, можливо, люркувати, ловити гравців. От, перший мінус пішов, а після цього виходить на лонг, і тут капітан Куртка. Перший, другий. Вчора проти Eternal Fire, він, здається, там видав рейд щось по типу 1.30. Якісь просто неймовірні цифри. Саме так. Будемо сподіватися, і сьогодні він в гарному настрої, в гарному тонусі. Починають бейт на своєму виборі. Вдало. Люкс. Треба розміняти. Люкс, даблкіл! Оце дуже неприємно. І підфармив, і залишив свою команду з плюс одним гравцем. На цей раунд. Ну що, капітан, куртка 0.23. Треба знову давати мультікіли. А тут Бігузера з діглом начебто можна виходити і вимикати, але він так зіграв чисто на інформацію. Тепер зістрибнув, грає на сіті, там ще також є гравець на лонзі, який в теорії може якось допомогти. Але це такий раунд з пістолетами та одним скаунтом. Залетить, не залетить, залітає від Каузом, його ще також потрібно тут ловити. Алекс та Куртка, вони в меншості, але в них девайси набагато краще. Каус, насправді я думав, що він буде далі пікати. Якось накинув смок, відійшов, потім не відійшов, коротше, розгубився. Каос в цьому епізоді не встигають, знову ж таки, на допомогу йому гравці. Snow NQZ в ретейку, без дефюз кітів, NQZ на скауті, супер далеченько. Ні, нестандартна позиція, до речі, у куртки була. Ну, так, чистому значить, полі стояв. Ну так, але NQZ наводився, був шанс влучити в голову, але всі ми розуміємо, що... потрібно мати неабияку майстерність, щоб там було влучати. Як же Суфай все вони забирає знову цей раунд? Абсолютно мертва ситуація, Pain не забирають це. Навіть не влучили по молодому гравцю команди Pain. Це дзеркальна ситуація з пістолетним раундом, де Pain не влучали. Ну ось тут щось гравці команди Bait. А що це було? Я не можу зрозуміти ситуації 2 в 1. І вони по ньому стріляють, а в нього ТП не віднімається. Я щось взагалі не зрозумів. Сподіваюся, що на ріплеї буде більш зрозумів ситуацію, бо в ситуації 2-1, коли у вас є 2 АК, ви граєте проти 5-7, розмінятися, напевно, є найменшою проблемою. Принаймні, так мало би бути. Так, і ось він момент. Так. Ну він за що сховався? Каралья. Ой, ну сумна насправді ситуація склалася для бойців. Зараз вони змушені закуповуватися, оскільки навіть якщо будуть економити, наступний раунд не буде таким дуже хорошим з точки зору економіки. Тому 1-1 Текі та 1 Галіло. Можна брати темпо, можна брати кількістю, тим паче ми знаємо, що Текі це така підступна зброя, Галіло 35 куль, можна також влучати в голову, заходити і зносити. Ну так найближні дистанції, просто акцент на шорт наразі роблять гравці команди Bait, Бігузера і NQZ, до речі, земками, будуть намагатись їх зупинити. NQZ – це комбінація якась, дивиться в монітор тіммейта, монітор Бігузери. Ініціативу віддають. Pain чисто на гранатках поки що тримають. NPL. Ну це фейк, що він в КТ може стрибне? Він стрибнув? Здається, що стрибнув. Так, він займає близько позицію. А тут знову. Оу, лише один мінус. Точно так же гравець у вікні, його потрібно вимикати. Але Люкс, він мансує як тільки може. До речі, розмінялися непогано. Ситуація 3-3 виглядає перспективно. Ще враховуючи, що NPL, він десантнувся в сіті, він знаходить перший мінус, переводиться, залишає один хп в NQZ. Потрібно влучити, бодай один раз по NQZ. Каос, до речі, форсує. Він просто виходить один? Без тіммейта, він просто виходить на контакт, без гранат!
Ізі, інкюзі треба відходити сейвити. Що за раунд від Каліс? Просто такий, ну я пішов. Я пішов з МПшкою 1-2 без гранат. Там в інкюзі флешка була, він в теорії міг би її якось і накинути, щоб, ну знаєш, щоб не було воно так. Тому що один виходить через двері, а чому так? Ситуація 2-2. Стань, може він того, що НКЮЗ загинув там за спиною. Ну, коротше, трохи дивний момент зі сторони команди Pain, але це зіграло на користь Бейтам. Битва форсів на початку мапи Dead Us 2. Розмінялись, що там, ну 1600, там щось грошей взагалі у Pain не буде. Ну так, це типова історія, коли ти форс на форс, і зараз Пейни знову змушені форсити. І якщо ось ці гойдалки продовжаться, то насправді таки перша половина може досить швидко закінчитися. Красиво розіграли стеками, тобто зберігали середню близьку дистанцію, ще також ось ця позиція NPL, я думаю, вона також відіграла вирішальну позицію, вирішальну роль, оскільки він збив першу, залишив один хп NQZ, і після цього якось, ну, останній з гравців діфенсу рухався дуже невпевнено, за рахунок чого вже й змушений був відходити на сейв. Вилітають на лонг, бейти, під флешки, під гранати. Пейнам поки що немає що протиставити. Грають вони від одного юмпа та одній емки. Юмпік, зверніть увагу, вже на пальмі. Запушив максимально швидко Люкс. Зараз майже в тере спаун. Хвилина 30 він готовий заходити в банку. Але за рахунок того, що всі 5 гравців бейт на довжині, я сподіваюся, хтось з них буде дивитись спину. Ого, а тут Звичай Люкс вже підтиснув. Ну, тобто є вся інформація, те, що гравці знаходяться на лонзі, у вас є Люкс, який може дивитися спину і мати всю інфу. І ви, в теорії, можете залишати 4 гравців на пленті, але тут куртка, який не контриться. Каос смучок закинув, з пістолетом сидить. Ну, і тут Біхузера намагається вичепити одну з голів. Essential. Еть-еть-еть. Не влучає по Люксу, 100 хп. Юмпік починає відстрілювати першого. Капітан куртка червоний. Як же важко байтам. Та ну ні, ну ні, ну як це відбувається? В нас знову форс на форс іде і рахунок 2-2. І знову економіки немає вбійців. Що, знову треба форсити чи що? Там треба. 1900 луз бонус. Треба докупатись. Капітан Куртка може там якийсь галіл дропнути теоретично. Но цей момент дуже довго йшов в Люкс, але тим не менш встиг все-таки на допомогу тімейтам. Ну там ще не подало не те, що Куртка був на лоу хп, тобто це другий гравець, який стрілявся з лунгом. Не пішло, таке буває, тактична пауза перша від команди Pain, і очевидно, що байтам треба закуповуватися, тепер вже є 2 галіля, 1 скаут, є ще також теки. Минулого разу вдалося з 4 теками і одним галілем це забрати, побачимо, що буде на цей раз, але Пейни такі, ну все, треба це зупиняти, типу так жити не можна віддавати форси, треба якось на цій ноті якісь позитивні моменти для себе знаходити. Бачимо у цій зустрічі обидві команди з ідеями підходять до своїх раундів. Бейти вже там і дробна КТ робили, і на Б раунд, на довжину встигли нам продемонструвати. Ну і Pain, як ми бачимо, не відсиджується просто на своїй половині мапи. Активний агресивний форс приносить їм бажаний результат. Ну, поки що такі у нас гойдалки. Дуже круто те, що Люкс вирішив підпушити спину, тобто у вас є вся інформація, ви можете в 4 ставати в плинці, а потім ще Люкс зі спини робить ще 2 мінуси, ну тобто кращого якогось сценарію для себе Пейни вигадати і не змогли б, я думаю. Ну а тепер є хід зі скаута, залишається на лоу хп Люкс, то ще також інкюзі на підсадці, спробував забрати НПЛ, але той виживає, ну поки так, розмінялося демеджем, але кіла знайти не змогли. Пощастило, що хаєшка все-таки рикошетнула на мідл, не долетіла до НПЛ. І ситуація у нас все ще 5-5. По гранатам 3 смоки, пару флешек є для команди Бейт. Можна або розкинути в мідл, або знову ж таки зробити акцент на шорті. Побачимо 2 галіла з фул ХП. Алекс поки чекає, поки смок буде розвіюватись. Хет-трік дивиться на Double Doors. Ну, а Пейни роблять акцент на тому, що, ну, 3 гравців ми залишимо біля бази А, ще так само там є контроль лонга. Наче як Пейни контролюють все, що відбувається на мапі, все, що можуть зробити, бити це, напевно, якось агресивно, вірватися, забрати цей шорт і на темпі зайняти базу А. Розкидаються флешки. Вони всі в 5 йдуть в одну точку. Ну, насправді, поки що таймінг грає на їх користь. У Біхузера немає гранат, NQZ, ну, лише флешку може накинути своєму тіммейту. Біхузера всіх прогавив, алло! Тут 5 гравців, бейт! NQZ, перший мінус є, другий мінус також є, розмін буде? Ні, розміну не буде, це, здається, раунд, який буде закінчуватися 5-0, хет-трік зі скаутом. Влучає, але тут знову ж таки з'являються тіммейти. Одного з гравців бази А, і це рахунок 3-2, і ось це, знаєш,
серія форсів, вона закінчується, напевно, на цьому моменті, тому що треба робити економічний, і байти швидше за все віддадуть наступний раунд. Але сподіваємося, що знову в нас тут буде якийсь переворот, якісь пістолети, хедшоти, там з дігла хтось відвісить. Хотілося б побачити хайлайт від гравців команди Бейт, але останні два раунди, чисто 5 довжина вони пішли невдало. Ну і зараз 5 шорт, наче гравців-то багато, але розмін не відбувається. Там вже фірмова фраза залетіла, це вже щось звичне. Знаєш, є іграшка з кнопкою всередині, ти натискаєш, вона одні ти цей постійно каже, оце знову так постійно видає нам. Ну так, ми вже, до речі, підмічали цей момент, що знову він один із наймолодших, якщо я не помиляюся, гравців у складі Пейн. І він такий, не те, щоб затиснути, а такий от гарячий пара, такий покричати, там ще щось там вигукнути. Ну і такий, не сказати, що в нього статистика зазвичай, там, знаєш, на якомусь топі, але він завжди впевнений у собі. І, можливо, це хороша риса. Саме так і є. Нагадуємо про офіційного спонсора показу. Це, як завжди, GGBet. Тримайте свою лінію. Насолоджуємося сьогодні півфінальними та й фінальним Best of 3 також. Так що тримаємо лінію, вболіваємо за бейт. Ну, а поки економічний, з луками. Ой, скільки тебе... Хаєшка! А, ну там Валекса залетів на мінус 99. Ну, боже, яка ювелірна хає. А тут люкс перший мінус, другий мінус, третій мінус. І це може бути ейс. Але ні, лише квадро. По хетрику є інформація, Калаш він все-таки здобув для себе, бачить НКЮЗі, але не вбиває. 4-2, подвійна перевага по рахунку на табло за командою Пейн. А могло бути гарно, міг би зробити такий ейс одразу, хоп, і мінус 5. Це, знаєш, такий плюс до моралі, плюс до економіки якийсь неймовірний. Економічний хотів зіграти через Double Doors, пригадуючи один із матчів проти Eternal Fire, бо йти якраз і намагалися абузити позицію міда, заходити на базу Б, там один мейджор стояв. Ну, от, можливо, в якийсь момент вони також знайдуть слабку позицію команди Pain і почнуть її абузити. Ще раз сподіваюся на це. Ну, проти Eternal Fire там була заздалегідь підготовлена тактика з базою БМ. Ну, а тут вони просто бігають в п'ятьох. Знов-таки спроба 5 довжина відіграти від Бейт. І інфа по Бігузері, треба його не випускати з цієї ями. А ну, Бігузера, чи зможе він тут розкрутитися бодай на один мінус? Першу голову бачить, але Алекс бачить раніше. Влучає чітко по голові, але тут NQZ за ВП. Він дуже небезпечний. Чи позиція така насправді, яку, можливо, варто і змінити? Сайта буде приємніше приймати. Мені здається, Пейн вже по останнім раундам доволі чітко розуміє, що Бейт не люркують, не сплітять, просто в п'ятьох ходять по мапі, і це дозволяє от зараз 3А, наприклад, стати команді Пейн. На такій дистанції стрілятися проти АВП, це, мені здається, величезна помилка. Якщо байці зрозуміють, це буде для них краще. А, окей, добре, є такий хитрік, який ставить голову. І попри те, що вихід на лонг, можливо, був не найкращим початком для байців, все ж вони розмінялися на свою користь, хитрік заходить з дефолта. Розумієш, ще один гравець на шорті. І в цілому можна заходити і встановлювати бомбу. Так і є, так і є. Пейн вже потрібно планувати якийсь ретейк. Ситуація все ще непогана. Дві флешки, дефюз кити присутні. Хетрік, гарна позиція. Встиг до розкриття флешки побачити Люкса. Сноу один проти трьох. Десь я вже бачив подібне. Сноу вже забирав один клач, але тут ситуація буде поскладніше. Та я думаю, що і бейти готові до того, як буде виходити через цю позицію Сноу. Один гравець дефолті. А, побачив куртку і відкривається хетрік. Це тріплкіл для Данила. І ми виходимо на рахунок 4-3. Дотисли все-таки бейти. Після двох вбивств від снайпера команди Пейн здалося, що починає буксувати вже цей напад на довжині, але втрьох пікнули. Я думаю, на хайлайтах ми ще раз побачимо цей момент. І змогли дотиснути свій раунд. Я вже думав на ось у цьому моменті, коли НКЮЗ забирає першого, другого. Думаю, ну зараз буде ось ця історія, що просто кожен відкривається на АВП, і це буде мертвий раунд. Але ні, бейти вчасно зібралися. Тепер буде фулбай проти фулбая. Нарешті я бачу це на своєму екрані, бо перед тим то в одних ехо, то якийсь топ-форс і тому подібне. Ну а тепер все-таки фулбай проти фулбая. Добре, подивимось, хто краще володіє своїми девайсами. Снайперська гвинтівка NQZ, АВП також на руках Хетріка. Бейти контролюють центр мапи. В цьому епізоді не пішов агресувати Люкс збирати інформацію. Ну і 4 шорт, 1 під Б. Чомусь тут у бейт. Ай, тут NQZ, а позиція-то хороша для АВП. Навіть якщо він не влучить, інформацію збере. Ой, а він відкривається з гранатою! Який фейл! І здається, що більше немає якихось опорних точок. Це сейф до побачення. Ну там гравець на лонзі, а чи буде він якось... Ну, він думає, що хтось буде виходити через лонг. Мінус від Люкса, можливо, якось як мотивує на рітейк. Як він взагалі там впив капітана куртку? Може він відкривався? Подивився, що там знизу, як справи. Пейнів.
Просто один на Б, один на довжині. Essential, ой, в блайнді. Тут можна тейкати вже. Тут хетрік має робити там перший мінус, а він молік поки що закидає. Взагалі можна відійти. У вас меншість, тобто можна зробити акцент на тому, що ви буваєте лонг і далі відіграєте від останніх гравців, які виходять через шорт. Але тут поки насправді щось не зрозуміло, часу не так багато, пейни просто хочуть вибити девайси. Ну, цей запальний коктейль на шорті, мені здається, за руїни весь цей ретейкен, піється чи живий, часу нема. Оу, другий хедшот! Ніпл! А тут Авік ще є. Ану, буде дуель проти Бігузери? Ні, все ж таки НПЛ зрахувався. Важливіше засейвити девайс. Знаєш, ось важливий момент те, що хетрік не захотів файтитися з АВП, а просто відкинути молік на шорт. І це там зіграло так, буквально це найкраще рішення там, було. Секунд 5-6 воно відіграло, і після цього вже, а куди виходити? Хоч і мінуси були від пейнів в якийсь момент, але вже було пізно. На початку раунду дуже вдалий таймінг зловили бейти, коли вбили QZ, той і за ВП не дивився, і гранату не встиг відкинути, ще й загинув. Тут якийсь неймовірний шот другий залетів від НПЛ. Красиво, якісно все, як і має бути у цьому матчі, тому що це півфінал, боротьба за гранд-фінал, за можливість отримати потім в результаті, якщо виграти цей турнір, $50,000, слот на ESL Pro League 21-го сезону. Знову заховався Зюспом. Та ні, побачили, його бачили. Ізі. А тут люкс. А може хетріка якось виб'є? То може якось раз не влучить? І потім люкс таки запушить. Та, стріляться просто не буде. Накидує запальну хетрік і пробігає. Люкс вирішив взагалі відійти, хоча в нього юспік без армору. Бейти просто продемонстрували, що не лише там на довжину, не лише на шорт вони можуть грати, а ще такий доволі прямолінійний, доволі простий раунд. Вийшли на Б, та й все. Та якось всі раунди так відбуваються, бейти особливо не мудрують, такі, аго туди вийдемо, аго туди вийдемо. І це працює. Тобто ти там в п'ятьох виходиш, в чотирьох, і поки по стрільбі бейти, можливо, навіть дещо краще за пейнів виступають. І головне зараз якось економічно складову пейнів зламати, тому що, як бачимо, цей раунд вже з пістолетами відбувається, п'ятий для бейтів. Ідеалі було би виходити на якийсь рахунок по типу 7-5 на свою користь, в ідеалі взагалі на 8-4, але побачимо, як воно буде. Я думаю, Пейн потрібно ставити тайм-аут, поки що їх захист не працює, вони виграли битву форсів, непогано розпочали цю мапу, так, вже тренер, як ми бачимо, на ногах, вже комунікує з командою, не задоволений, судячи з емоцій. Можливо, побачимо, або там три довжина, або спробу знову ж таки запушити мідл. Як це вже робив Люкс на форсі? Ну, до речі, пауза, наскільки я розумію, тому що акцент роблять на тому, що гравці комунікують. Якщо пригадати перші раунди, як вони відбувалися, як саме виграли цю війну форсів команда Paint, вони зіграли досить агресивно, запустили Люкса, який пропушив мід. Це, по-перше, дає тобі інформацію, дає контроль, і потім в результаті він ще став тим гравцем, який замикнув цей раунд до кінця, зробивши два мінус на лонзі. Ну, а бейти, здається, на своїх фулбаях показують, хто є хто. Красиво вімкнувся хетрік, дуже важливі рішення приймав, навіть якщо він там не вбиває нікого, він в потрібний момент відкидає гранату. І це насправді також багато чого вартує. NPL, який також розкривається зі своєю стрільбою. Ну, граючий капітан. Все, як ми любимо. Так, це дуже допомагає, коли у всіх гравців вашої команди є позитивний рейтинг. Ну що, після тайм-ауту три довжина все-таки від команди Pain. Ніякої агресії на мідлі в їх виконанні ми не бачимо. Ну, а що стосується бейт, вони, до речі, і хочуть виходити на ту довжину. Там підсадка на синій, під захист. Це може спрацювати їм. Така неочікувана позиція. Не дуже часто гравці діфенсу взагалі займають настільки агресивні енгли. Так? І цікаво, як будуть бейти від цього відігравати. Чи взагалі куртка буде сюди виходити. Уточні, такий дабл пік умовний. Саме так. Флешка у куртки. О, цей дим. Може 5 шорт знову зіграти. Там гравці в цілому вже напоготові виходити під базу А. Повертається Бігузер, як ми бачимо, на КТ аж респаун. Ну так, поки що 3 плюс 2 вирішують відігравати, особливо акценту на мідл не роблять. Вони розуміють, що потрібно робити акцент на якийсь шорт, тому що до цього бейти досить вдало. Абузили цей енгл, цю позицію, NQZ з авіком на базі А, все у кращих традиціях. Ну тут ще смок, пролітає 40 секунд, будуть активовуватись гравці з лонга. Отут хаос, який стоїть на підсадці, все ж таки вона працює, але всього на один мінус. Ще також мінус від NQZ, його можна затискати з двох сторін, але NQZ готовий, що гравець з лонга буде відкриватися. Ще один кіл для нього, ну і відповідно вже можна ховатися за ящиком. NQZ не влучає, але
Алекс. Всього-навсього один кіл, хет-трік, 1-3. Вчора він забирав клатчі, але цей буде дуже важкий і дуже важливий. Якийсь момент гравці діфенсу настільки стали в одну лінію, що можна було повірити, що там один постріл і буде 2 кіла. Але не влучив все-таки хет-трік. Підкреслюємо, дуже гарний позиційний плей від NQZ. Він отримав інформацію з довжини, вбив шорт, переналаштувався на прийом лонга ось тут. Виживає, робить свої фраги, очікує тімейтів, ну і після цього вже дограють всі на ретейку. 5-5, все ж таки, якоїсь чіткої домінації Бейт все ще ми не бачимо. Гарна флешка від Люкса, точніше, на Люкса. Каос помстився. Каос, даблкіл, а куль нема, не дожав. Трошечки, ну і треба фаст, мабуть, вже грати, всіх спалили на довжині. Або, знаєш, так взяти, розіграти Mind Games якийсь такий, типу, ми тут залишимося, витримаємо танк. А, стоп, а що? А, їх дивляться з міда, тут NQZ. От наскільки це незручний гравець? А він не влучає! Королівська позиція, 100% не очікували, що Авік запушив мідл, але NQZ банально не влучив. Побачили Бігозеру на мідлі. Знову. Його можуть не подивитися. Та взагалі щось не готові з ним файтитись. І тепер Алекс лишається в клатчі проти Бігузери. Не знаю, чи була інформація по останньому гравцю і діфенсу. Класно. Молік такий трошки, звичайно, фішечний залетів. Але тепер він знає, що останній гравець знаходиться в сіті. Часу більше, ніж достатньо, щоб розігравати цей раунд. Але ХП насправді підводить. Бігузери є ще одна хаєшка. І якщо він почує умовне встановлення вибухівки, він може просто взяти закинути хає. Часу дуже багато, ще за 40 секунд можна на Б навіть піти Алексу, якщо є таке бажання. Бігузера залишається на КТ спауні, Алекс не стрибає тут на мідлі. Він на лонг піде? Типу, пікнути просто КТ якось. Цікаво виходить, тому що Бігузера він залишається в сіті, тобто на початку клатча він тут стояв, тобто пройшло там секунд 20-30, він досі тут стоїть і, можливо, таки не дарма, але може піймати таймінг. Алекс пробігає через машину і все, Бігузера, ну, він може зараз почути Алекса, але прямої перестрілки ми прямо не побачимо. Хаєшка є, але він її не кидає. Супер. От, може робить акцент на тому, що, ну просто не буде готовий Алекс побачити Бігузера настільки близько. Побачимо, чи встигне взагалі відійти Алекс за Гендальфа, не встиг. Тихає. Бігузера все ж таки пересидів суперника. Гарний вибір позиції на КТ. Що, він за китами побіг? Так, кити в нього є. Щось. На КТ поки стояв, ніжки заніміли. Тут побігав, розім'явся. Шостий для Пейн. Може, думав, чим встигне за Авіком збігати в мід, там, де НКЗ помер. Але дуже багато часу потрібно витрачати. Раунд такий досить цікавий видався. Алекс, швидше за все, робив акцент на тому, що він, типу, відійшов, що він буде грати на Б, те, що Бігузера також піде на Б і витратить на це багато часу. А Бігузера такий, ну, типу, постою, я, напевно, в сіті. Позиція зручна, щоб і на Б одразу побігти, і на базу А реагувати. Молодець Бігузера, виграє дуже важливий раунд для своєї команди. Бейти вимушені в останньому раунді першої половини докупатись на всі гроші. Це Калаш, це Галіл, два Тикнайни і Мактен. Наразі гранати присутні, але не те, щоб супербагато, лише дві флешки на всю команду Бейт. Що, мідл, спліт на Б може якось зіграти? Та було би непогано. Не так багато раундів ми під базою Б бачили, хоча хотілося б, мені здається, набагато більше. Намагаються якось адаптуватися під пейнів, але це такий досить незручний супротивник. Так само це NQZ з Авіком. Він ще в основний час першої половини бігав, то там на лунзі, то на мідлі. Хаєшка прилетіла прямо в ноги. Ще одна хаєшка. Ну що за душка від команди Пейн? Плюс девайс. А тут Люк ще під смоками. І це щось до побачення в цьому раунді. Щось ніхто нікого не бачить, всі помирають. Хет-трік. Ну, тільки зараз розвіявся. А, на бо нікого! Шанси є! Ну, тут ще поки смок не розвіявся. Ще хитрік, який може на конструкції цій вийти, кому ще й поставити в голову. Забрати гравця в сіті, догравати ситуацію 2-2. Але вибухівка досі не встановлена. Молік на тунель. Розумієте, що швидше за все будуть пейни саме звідси відігравати. Гравець за іксом поки не відкривається. Ну, потрібно якось вибивати або гравця, який знаходиться в мідлі, або якось цей тунель догравати до кінця. Що мені здається, там парний пік повинен був бути від Бейт. Хет-трік проти двох. Червоного вбити і дограти на таймінг.
Ану, Данило може забрати цей клатч 1-3. Хетрік грає на даблдорсах, половина таймера пройшла, NQZ дивиться на вікно, і це клатч для бейтів. Хетрік, квадрокіл, і тягне, все-таки він останній раунд першої половини. Це півфінал ESL Challenger, Катовіце, вибір команди Бейтмапа, Дедас 2, і Хетрік рятує становище в останньому раунді сторони. Нагадаємо традиційно, перед тим, як піти на паузу, про наш збір. Баночка зараз з'явиться на екрані і посилання на неї в чаті. Збираємо для спецпідрозділу Тимура. Гурмо потребують вашої допомоги. Поранені бійці, тому долучайтесь по 50-100 гривень. Будь ласочка, донатиком до нашої банки. Ну, а ми повертаємо через 2 хвилини 43 секунди. Повертаємось на другу половину мапи Дедас 2, вибір команди Бейт. І ось таке вольове закінчення першої половини. Хетрік забрав 1-3. Ну і тепер важливо забирати цей другий пістолетний. Подивимось, що приготували Бейт за сторону захисту. Є вже сетапка на мідлі. Мінус вуха отримали всі наші глядачі. Що ви, спали, може, на колонках слухали? Сусідам привіт. Ой, ну трошки злякали, але сподіваюся, що цей раунд не буде лякливим і бейти проведуть його досить спокійно. Вирішили залишити двох гравців на мідлі. Один капітан Куртка грає на базі А, можливо, це не найкращий сетап, тому що пейни вже розбіглися на цьому лонзі. Я так розумію, тут вже план ретейку активується, бейт не вгадали, сподівалися або на базу Б, або на мідл, але і там нікого не було. Люкс, чому ти в тешці? А може оце, він... оце люркер глибинного занурення. Так, а може він зараз зловить там? Кіти виб'є! А ну, підтримай! А він чекає, що там ще хтось буде, а це був останній гравець, який вилазив на шорт.
А Бігузера вбиває куртку, люкс. Пішов на порожній КТ-спаун. Ой, цікаво виходить, а всі четверо з гравців діфенсу виходять через шорт. Алекс нашиває, але тут летять хечоти з обох сторін. Але здається, що краще до себе розмінялися пейни. Цей раунд закінчується 4-0. Навіть люркер не знадобився команді Пейн. З очей бейтів просто хедшоти, хедшоти, праворуч, ліворуч, гравці, кулі просто з усіх сторін. Коротше, ретейк безнадійно виглядав. А було би прикольно, якби бойти зараз знайшли би мінуси по сайту, і люкс такий сіті. Тудун, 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 тудун. А ні. Такого ми не побачили, і тепер не вирішують ризикувати бити. Вони не будуть форсувати. Зроблять економічний вихід на 8-6, радше за все. Не буде ніякого стаку плента, бо типу там давайте в чотирьох станемо Б, або там всі на А залишимось. Ну, це трошки дивно, зі спамом можна було і зробити якийсь так, ну, стало, до речі, плюс-мінус так само, як і на пістолетному раунді. Нагадаємо про офіційного спонсора показу GGBet. Тримайте свою лінію разом з ним, вболіваємо за бейтів. Сьогодні Монте, на жаль, покинули змагання. Але у бейт є шанси пройти у гранд-фінал. Хотілося б, щоб і фіналім було за кого поболівати. В ідеалі було б побачити бейт проти Монте у гранд-фіналі, але сподіваємося, що бодай одна українська організація сьогодні туди потрапить. Поки пейни якось так доволі спокійно розіграються раунд, хвилина на таймері, вони нікуди не спішать, грають від контроля мідла, запускають декілька гравців на шорт, ну а тут бейти підпушують базу Б, ну я думаю, що з'являється якесь загальне розуміння, що ну це напевно має бути А або конкретно мід. Так-то воно так, але як зупинити вихід? Ну, можливо, бомбу в спину вбити. Вбивають Бігузеру, плюс девайс для команди Бейт. Запальна граната виграє таймінг. Пейн. Оп, НП, а він тут не горить. Цікаво. Та ось. А, там на ножі взагалі Алекс біжить, не готовий він до противника в такій близькій позиції. Ну і Каос закидує смок, тобто 20 секунд десь там приблизно будуть собі байти сидіти, вриватися в цей смок. Це, напевно, є дуже поганим рішенням. Що сейвити? Є калаш в НПЛ. Його і будуть сейвити, бачимо. Він вже тікає, всі інші можуть пострілятися, якщо є таке бажання. Може якось в банку забігти. Ну, коротше, поки в перших двох раундах не вгадують бити, постійно стакують десь мідл, десь базу Б, ну, а пейн просто через довжину на апленд. Рушають. Зіграли безпечно, типу, без зайвих ризиків, собі зайняли позицію, де вони можуть максимально реалізовувати свої АК-47, скаут, піти на мід. Там тобі пістолет особливої загрози не нанесуть, хіба якщо там якийсь буде як тотальний буш, і одразу будете ставити першу голову. Бойти зробили акцент на базу Б, і це просто не спрацювало. Тепер буде перший збройний. В рамках першої половини, коли тільки з'явилися там АК-47 у команди Бейт, вони одразу показали те, що вони можуть забирати раунди. Ну от тепер потрібно те ж саме зробити за діфенс, але проти бразильців, я думаю, буде дещо важче. В цьому плані, коли вони грають за напад. Наскільки я пам'ятаю, ось один із останніх дастів, які я бачив від команди Пейн, ну, там все-таки атака в них така, знаєш, доволі цікава була. Ну подивимось, чи буде працювати Бейт в плані сетапів. Чи буде це щось дефолтне, чи буде початок 3 довжина, доволі такий трендовий раунд за захист, там перші 15-20 секунд зустрічати саме довжину. Так що тут поки що не зрозуміло, який план на цей захист від Бейт. Як вони АВП будуть використовувати, чи то на Б, чи то на мідлі. Мені ще цікаво, як вони будуть грати на лонзі, тому що в попередньому протистоянні якраз Мур задавався цим питанням, чому ви залишаєте одного куртку, там, типу, одного на лонзі, бо вони перед цим від Етерналів саме так грали. Ну а тут бачимо, що сетап дещо змінюється, і акценту на лонг куди більше, тобто там одразу троє гравців. Ну, попередні раунди пейни якраз доволі активно грали на базу А, тому Бейт вирішили трошечки відсилити цю позицію. Але треба на Б. Тепер рятувати становище. Порожній мідл, оце доволі небезпечно, тому що хелпи не буде. Сеншн. Дабл. Лише дабл рятує, а його нема. Ну, Алекс розмінявся. Він досі живе в сайті. Важкувати, звичайно, буде. Можна кидувати флешку. Флешка залітає, але відвертається каос від неї. І все, це зайнятий плент. 3-3 вибивати цілком можливо, тому що є гранати, є кити в НПЛ. Можна спробувати пострілятися. Але бойти такі, ні, ризикувати ми не хочемо. Грошей в разі поразки не буде в наступному, тому ось отак, 9-6. Ну, щось якось, от починається раунд, ти бачиш позиції Бейт і розумієш, що ну, вони взагалі не підходять під напад команди Пейн. Типу, стак на Б, Пейн на А. Зараз трійка на А, двійка на Б, порожній мідл, інфи нема. Вони взагалі не вгадують на 100%. Важко, важко йде.
Ну що один раунд, от просто змінити місцями місце знаходження команди Бей, типу там то на В зробити акцент, то на А, і раунди розвивалися б точно інакше. Але Пейни таке враження, ніби от відчуваєте, що ага, вони зараз напевно підуть укріплювати лох. Ну все, давайте виходити на базу Бей. І це поки що працює. Тому спостерігаємо за тим, як Бейти вже засейвили три девайси, якщо я не помиляюся, на наступний раунд. Ще можливо щось докуплять, і в цілому можна продовжувати боротьбу. Але раунди поступово починають підходити до десятки, тому це трохи такий нервовий плей, я би сказав. Ну тут або просто максимально дефолтно грати бейтам, там по всій мапі залишати гравців 2-1-2, або намагатись нав'язувати свою гру, десь ризикувати, може там запушити нижню, щось таке. Ну, грають знов той самий сетап, трійка на довжині. Нагадаємо, щоб ви тримали лінію разом зі спонсором показу GGBet. Ну, нарешті вгадали, наче бейти. Не знаю, ну тут начебто бомба, вона поки не спішить виходити на якийсь лонг, тут швидше гравці, які займають мід. Пейни вже показували подібний плей, коли вони відігравали проти економічного, що вони типу займають мід, далі може заходити через шорт і в теорії закінчувати на базі А. А може тут буде вихід через даблдорс, тому що бігузера виходить, а його тут ніхто не приймає, ну тобто... Порожній забере. Мід. Ну бігузера не розуміє, що він порожній, все ще накидує дим. А вони на шорт підуть. Ну там хетріку треба вбивати з калаша у нього. Є можливість вантапнути суперників по голові. Побачив. А хелпа NPL, а у нього нема гранат. А, до речі, вбив нормально. А Єшко залетів, а тут ще мінус від куртки NPL. І нарешті бійти поставили гравців так, як потрібно. Троє гравців на базі, а бездоганно відіграли цей момент. Хаос останній, без шансів, забирає Сеншелу останнього гравця. І це рахунок 9-7, не дарма сейвили. Молодці, Бейт, снайперська гвинтівка вже на руках Хетріка. Встиг і капітан Куртка з довжини повернутись, і NPL з КТ прийшов, ще й фраг перший знайшов. І Хетрік не загинув з першою в голову. Всі ці частини пазлу склались так, як потрібно команді Бейт. Ну і закуп на останню економіку дуже неоднорідний. Дігл, ВП, Калаш, Мактен. Коротше, кому що подобається, те і придбали. Пейн, ВП навіть не зробив постріл. Тут займається лонг від команди Fate, більше акценту саме на ньому, і Пейни такі. Ну ми розпочали тут, в принципі, хвилина 40, ми можемо піти будь-куди, можемо навіть перетягнутися через власний спаун і піти на базу Б. І в котрий раз я бачу, що Пейни заходять через цей даблдорс, а тут нікого немає з битів, абсолютно. Мені здається, жодного раунду, ну в пістолеті було два мід у команди Бейт, на девайсних взагалі позиція порожня. Якось взагалі на цьому акценту немає. Ну, але тут КТ і побігли на Б. Що? Ну так, ну тут NPL буде дивитися, якщо хтось з пейнів захоче пройти без смока, але смок то прилітає. Тут далі потрібно вмикатися Алексу, який буде грати через вікно, радше за все. Хвилина, ще більше, ніж достатньо цього часу. Декілька гравців на шорті, і поки якось кінцевої думки від команди Пейн ми не бачимо. Можливо, вони байтять на цей смок у Сіті? Ну, в них є ще два смоки, насправді. Є бомба на шорті, АВП на шорті. Підтягнувся ближче NPL. Ну, типу фейк, але ну, Бей нічого не поміняли все одно. Ніякої реакції на цей фейк не було. Розкинули А, і все-таки мідл. І вони забирають NPL, там декілька гравців вийшло, взяли, просто заспамили, двоє парників бази Б. Саме їм потрібно працювати в такому кросфайрі. Перший кіл є, Essential. Але дуже шкода, що Алекс помирає без жодного кіла, Люкс виходить, перестрілює. Ну тут треба сейвити, і навіть куртку не відпустять. Хитрику треба сейвити, Авік. Треба вже тут АФК сидіти, щоб його ніхто не чув, ніхто не бачив. Класний раунд такий, багаторівневий від команди Пейн. Накинуло дим КТ, похолдили, розкинули два смока, запальну на А, потім запальну на КТ, все-таки вийшли, мідл. Виглядає так, ніби це був такий умовний дабл-фейк, що там ми ніби викидуємо ось цей смок на мід, ми будемо проходити дабл-дорси на Б. Але начебто у нас є гравці на шорті, і потім вони повертаються, розіграються. Бо йти, от здавалось би, так, що вони зробили не так? Та начебто правильно реагували, тобто вони не велися на ось ці авантюри. NPL у Сіті стояв, він мав забирати хоча б одного гравця, який виходив через Double Doors. Але Пейни тут перестріляли. Просто перестріляли. Хетрік все-таки загинув, з усіх боків його оточили на шорті. Пейн дуже авантюрно зіграли, нікого не було через тешку, вони просто всі бігли мідл. А гравці Бей це таки десь на підсвідомості думали, ну буде спліт, зараз хтось вийде з іншого боку. До останнього дивились топ-напрямку. Ось такий анлакіч.
Ну, і опорники бази Бену, напевно, справді фонилися за те, що а хтось, можливо, вийде з стежки. Ой, по Есеншалу влучають. І, ну, неприємно, звичайно, розпочинати раунд, коли в тебе 27% здоров'я. Інкюзі не вистрілює, капітан Куртка. А тут одразу на розвідку зіграв. А на що вони 2 ВП за напад купили? Є інформація? Може, нова мета? Це, знаєш, як Фнатік, які були там на спавні раніше стояли. Там скільки? 4-5 авіків вони були? Ну, 4 точно. Хетрік. Дуже близько Люкс, але не виходить за кута. Сеншнл червоний, хетрік. Ну, не дочекається, мені здається, тут якийсь незрозумілий бай, дим просто на мідл. Агресія шорт, оце дуже допоможе бейтам. Ніпл збирає інфу. НБЛ поки що чекає на якийсь контакт, який, можливо, буде утворюватися на мідлі. Знову пейни займають мід. Тут мені здається, що це просто початок, це, напевно, фундамент для нападу пейнів, бо раунд з раундом ми бачимо те, як вони заходять на мід і зачастую виходять через даблдорс. Ну, а тепер там хетрік за віком стоїть і головне не відкривати. Побачив. Цю ногу побачив, чи то тінь була? Побачив ногу, побачив ногу, хетрік. Гарна позиція, можна бивати бігузеру, флешка не дає, але все-таки NPL знаходить ентрікіл. Алекс, підійти ближче. Ні, хетрік загинув. Все це авантюра! До кінця, на шорті! Треба файтитись, треба битися до кінця, 30 секунд, і пейни поки що немає якогось кінця. А вони вже побігли. А вони одразу там, напевно, капітан заколив, так, хлопці, хлопці, давайте швиденько. А там є один опорник, а це Essential, якого прострілили на початку раунду. Ну, у нього гарна позиція, насправді, 19 секунд, вбити першого. Вбити першого! Essential? Essential? 10 секунд. NQZ може ловити гравця, який буде проходити сіті, але тут шорта відкривається NPL і Snow може забирати цей клач. Один проти двох, вибухівку встановлює Молік на даблдорси і можна моніторити вихід з вікна. Алекс, 43% здоров'я, дифуза є, граната є, ну а тут потрібно просто виходити на розмін. Потрібно разом зіграти, Snow займає вигідну для себе позицію, бачить першого, затискає на другу, але не зараховано. Нуль демеджа на NPL. Я не знаю, це просто такий валідол, ти дивишся. Бити, мають там більшість, так, мають просто брати і перестрілювати, але Snow в якийсь момент починає затискати, і ти такий, стоп, невже він це виграє? Ні, ну там спрей, ну він міг вбивати, насправді, там кулі 3-4, мені здається, у напрямку NPL він ще встиг випустити перед смертю. Але не до контролю в спреї, це трошки дивно, тому що молодий гравець теоретично якраз механічно повинен нормально себе почувати. Essential затис трохи, там насправді також те, що він зробив хоча б один мінус, це вже було непогано. Але потрібно якось більш надійно відігравати бейтам, якщо вони хочуть забирати цей даст. Треба вириватись вперед нарешті. Знову ж таки, остання економіка для команди Pain. Остання економіка і у бейтів. 10-8 на користь Pain поки що рахунок. Починаю дефолтно 3 довжина бейт. А у Pain взагалі там щось бомба на респі. До речі, та. Ну, її там десь залишила. Можливо, потім підбирає NQZ. Поки дивиться на даблдорс, нікого там не знаходить. Знову ж таки, бейти роблять акцент на тому, що вони залишають 3 гравців на базі А, 2 залишають на Б, і мід практично ніяк не відіграється. Ну, поки там смок лежить, можливо, і варто про нього на трохи забути. Але я так бачу, що Алекс час від часу поглядає, він дивиться на ймовірний вихід від команди Pain. Все ж таки, бейти починають просікати ось цю тему, те, що Pain з раунду в раунд просто виходять на мід. Ну, така позиція у Алекса, не факт, що він вб'є. Побачив першого. А ну бачить! О, а він взагалі вбиває не того. Було б добре забрати ще одного. Алекс, даблкіл, непогано розмінявся. І в цілому Пейни трошки збентежилися. А куди нам тепер виходити? Ми втратили 2 бійців. Пейн, максимально невдало зіграли, спалились, не вбили, не перестріляли. Алекс стріляє по одному, вбиває іншого. Біль. Відкривався не найкращим чином. Зі сходів щось, якось зістрибнув. Ну так, десь приблизно воно так і було. А Фамаста на базі Б виглядає не супернадійно зараз? Ну, там М-ка була минулого раунду, і не сказати, що це також вселяло там величезні надії. Головне, просто пострілятися вдало. Essential розуміє. А там проти Юмпа стрілятися. Оп, нормально, перше забирає і влучає по голові Каузу. Нормально, падає інквізиція, лишається Кауз на 5 хп, 10-9 секунд. Просто вбити його! 9-ка для бейт. О, нормально. Всього-навсього один раунд від рівного рахунку. Бейти можуть повертатися, там, здається, і пейни. У них щось з грошима була біда, наскільки я пам'ятаю, вони закуповувалися так, на останні гроші. Нуль. Та, тому, ймовірно, ми побачимо якісь там пістолети, там, можливо, армори, якщо поталанить. Ну і в цілому, бейти економічно будуть переважати.
Essential, до речі, круто тут вже відстрілявся, маючи у своєму арсеналі Фомас. Там стрілявся проти Юмпа, тому, можливо, і це відіграло ключову роль. Ой, а тут підсадку, хитрік ловить. Ага, а ще одного зловити. Побачив. А, навівся, а може ще когось зловить. А там немає це байтити гравець, там я дивлюсь люк зі скаутом. А ну відкриється. Ай, хитрік не влучає. Та тут можна і не стріляти, насправді. Купив НКЮЗ на всі гроші собі той скаут. Мінусове рішення, люк все-таки влучив, але тут вже тир починається. Останній люкс. Рейд на 28 глядачів. Шо? Дуже дякуємо. Дуже дякуємо, вітаємо, шановні. Всім привіт. Хто на Твічі, хто на Ютубі, не забувайте протискати кнопку фолу. Безкоштовна підписочка. Відстежуйте Counter-Strike. Вболівайте за бейт, кличте друзів. Сподіваємось, сьогодні вони дотягнуть до виходу гранд-фіналу. Та у нас другий півфінал на сьогодні. На жаль, Монти не змогли обіграти команду Соу, тому якраз таки команда Соу і чекає на переможця цієї пари. Гранд-фінал буде також сьогодні, тому дивимося спочатку за цим матчем. У нас тільки перша мапа, вибір команди Бейт, все ще попереду. Та й Бейти тільки починають повертатися. Рахунок 10-10. І дуже важливо, що попередній раунд вони виграли і залишили в живих 4 своїх гравців. Це плюс до економіки, менше потрібно витрачатися. Та й в цілому на перспективу, я думаю, це відіграє суттєвим плюсом. NQZ знов грає на скауті. Все ж таки, попередній закуп зіграв доволі в мінус і для нього, і для команди. Калаші присутні, Галіл, Сноу. Ну і Бейт модифікують, мені здається, свій захист. Все-таки більше уваги наразі приділяється саме центру мапи. Там і Алекс, і НПЛ на позиції. А тут підсадка ще така. Тут в теорії, навіть якщо смок буде прилітати, то НПЛ буде видно. Якщо там захочуть пейни спочатку розпікатись, НПЛ також буде першим бачити. І прилітає водночас смок. Хвилина 10, і наче день бабака відбувається. Кожен раунд пейни, ось цей шорт, ось цей мід. Взагалі, ось це, напевно, те, що залишається незмінним. Алексу вже треба зараз забайтити на себе увагу, щоб вони не перевірили потім НПЛ. Пейн вирішили не займати все-таки шорт, бомба ближче до Б. А що Essential з МПшкою всередині плинта? Який у нього план? Ну, напевно, буде чекати, коли пейни будуть вриватися, і він такий направо, наліво, розкручується. Просто Алекса зараз вийдуть, вб'ють, а він з МПшкою як йому допомагати буде? Ну, затискати буде в кросфайрі. З плинта? Напевно. Ну, давай. Essential! А ну, нормально, перший пішов. А може і допомагати Алексу не треба? А ну, окей, добре, відкривається. Але Essential! Ось тобі МПшка! Сюди! Оце гарно! Бачи МПшка. Працював. А ти сумнівався. Ну, так. Просто легенький даблкіл від Алекса, і вже ніхто на ту МПшку і не дивиться. Нормально. Бомби немає, економіки немає у команди Pain. На камбеках бейти все-таки. Відіграють цей даст 8-7 секунд. Наїлись і сплять. Ось такий вихід був на базу Б. Ну, я не знаю, ну, типу, пейни розраховували на що вони молік на бокс не закидують, відкриваються, просто весь акцент роблять на машину. Ну, тобто, ти повинен відкритися майже на середину десь цього Б-сайта, для того, щоб вбити лише одного Алекса, і далі зрозумієш, що Essential буде відкриватися і фармити для себе дуелі. Бачиш? Алекса так і не вбили. Алекс знаходить перший мінус, він просто затискається в куті, і всі інші, а що, а як? А ще тімейт, який може бути на мілі у вас вбиті, може флешка прилетіти над сайтом? Ну і все, і пейни просто розгублені. Все. Новий сетапчик на базі Б, фіксуйте. МК і МПшка контрять всі ці виходи. Що по девайсам, Бігузера засейвив, але далі лише пістолети і армори. Розвічка. Ляп. А давай по таймінгу. Ні. Не хоче поки стріляти. Видавати інформацію, що Авік тут є, а Авік якраз таки тут і є. Пістолети 1К на озброєння команди Pain. Вони знову йдуть на цей мід. І тут, до речі, таки Бігузера встигає про свою смертю забрати одного з опорників бази. А це, до речі, хетрик з Авіком. Такий важливий девайс. Класна запальна. Не встиг там підібрати девайс гравець команди Pain. NPL, зближення дистанції. Затискає на даблкіл. До побачення, Pain. А тут NQZ підбирає АК, лишається один проти трьох. Капітан Куртка, він чекає. Ну він поки не відкривається, він як єдиний опорник бази, а все ж таки. Ага. Вас почули? Ага, зрозумів. Ну тут такий хітман у виконанні NQZ. Щось розгубив. Мені здається, він не думав, що його будуть чути перший раз, а потім намагався назад застрибнути на шорт, а не застрибнув і щось. Може там геніальний мов був, типу, зістрибнув, почули звук, я назад застрибнув. Але він не застрибнув його. Ну, але в цьому нюанс, розумієш, основний, що він не застрибнув. Ну що, мапоінти для команди Бейт. Прямо зараз використовує паузу тренер Пейн. Напад їх перестав працювати.
Подивимось, чи є якийсь запасний варіант у них. Ну, якщо так розкласти, так, що у нас було у нападі від команди Пейн? У нас був мід, потім у нас був ще мід, і ще, здається, мід був. І вони намагалися... Шорт вони там грали. Ну, шорт, так, займали. Так. Ще раунд був під базою Б, але мені щось здається, вони особливо ну, якось не надають перевагу цьому пленту, тому що вони один раз зважилися туди вийти, і там просто спрацювався тап з двох гравців, який вас зачинив. І що зараз пропонувати? Ось це загадка, бо бійти вони поступово починають адаптовуватися. Вони десь вже можуть залишити хетріка в мідлі, так? І коли Пейн там виходили 5 раундів поспіль і нікого там не бачили, то вони такі, а, ну напевно, ми і далі можемо так виходити. Але ж ні, це так не працює. Агресивна гра від снайпера команди Бейт на центрі. Нікого не видно взагалі. Топ-мід порожній, нижня порожня. Щось там Пейна шифрували. Якимось другим темпом починає свій напад. Хвилина 30, тільки зараз дим на центральні двері. Що це? Розвічка? Влучив! Ой, гарно. Ой, гарно. 38% здоров'я. Запитуй, переможець фіналу потрапить в ESL Pro Лігу? Саме так. Розігрується 50 тисяч доларів за перше місце і слот на ESL Pro Лігу 21-го сезону. Каос виходить на лонг, а тут капітан Куртка, а він заховався. А здається, що розуміє, що він може там сидіти. Позиція класна, але не перестрілює суперника. Чекав перехресний вогонь Каос, але капітан Куртка був один. На довжині. Ну що, 3 плюс 2, бомба NPL. На лонг. НПЛ. Ні, його побачили, встиг побачити Бігозера. Раніше флешки пікнув, і два таких дуже прикрих мінуси для команди Бейт. Тут хетрік за віком просто отримав флешку, і на цьому все. Бейт там потрібно сейвити. Вони хоч і вигравали раунди, але є певні нюанси економічні у декількох гравців, тому Essential може там разом з Алексом потім розкинути ці АК-47. Може навіть Алекс купить авік. Ну, потрібно вигравати це 13-11. Ну, тут просто серія прикрих невдач була для команди Бейт. І Куртку вийшли, пікнули, перестріляли. І НПЛ до флешки вийшов. Тут ретейк девайсів. О, як же гарно. Два мінуси зробив, але... Але проблема в тому, що ще троє живі. Алекс, чи зможе він засейвити цей девайс? Люкс поступово підходить до тешки верхньої. Алекс, КП, Алекс. Його мало. Алекс! Ага. А Люкс не побачили. Вони один одного так і не побачили. Як же вони танцюють один від одного? Ну, Люкс, типу, лоу ХП, 50 доларів, бажання пікати пеплент відсутнє взагалі. У нього 12-11. Чи буде тут овертайми? Не хотілося б, але вірогідність 50-50. Чекаємо початок останнього 24-го раунду мапи Dedas 2. Бачимо, що ще один тайм-аут, можливо, вже від тренера команди Бейт зараз на сервері. Попередній ставив тренер Пейн. Один раунд. Або овертайми, або Бейт все-таки виграють свій вибір. Ну, але порівняно з тим, що я бачив раніше, Бейти досить сильно апнули свою гру. Вони якось набагато впевненіше, набагато якось цікавіше, різноманітніше підходять до гри. І це прекрасно видно. Ось я пригадую, як я коментував один із останніх їхніх матчів. Ну, особисто для мене це було один з останніх матчів. Тут квали на Ріо були, то тоді Бейти, я не знаю, вони тільки звикали, напевно, один до одного, а тепер вони можуть дати бій таким командам, як Eternal Fire. Проти Пейнів також непогано виступають, але... Ось бувають інколи такі дуже стресові ситуації, де, ну, буває, губляться хлопці, але це можна, можна дотискати. Потрібно забирати всього-навсього один раунд, і ви заберете свій вибір. Перший демедж вже зарахувало. Як ми бачимо, єдиний гравець на базі Б червоний у Бейт. Тим не менш, Пейн про це не здогадується. Знов-таки підсадка на мідл. Алекса підсадили, а де Ніпл? Ніпл на Арампі. Щось всі позиції поміняли. До речі, так. Мені здається, вони вперше так свічнулись. Суті, або зазвичай там Куртка грає на лонзі, НПЛ грає десь на сіті, там може з підсадки грати. Ну це як на пістолетці, знаєш, типу, або вгадали, або не вгадали, мені здається. Ну наче вгадують, наче гравці команди Пейна, а все ж таки рухаються переважно на стак гравців. Ось на Б червоний тіп, без хелпи. До речі, що так. Може піти не так? Він стоїть ще в такій позиції, ну, тобто тобі там залітає молік, хаєшка, але дуже сильно талонить, бо й там де, що саме вихід іде на базу. А тут перший мінус від Алексі, що також підсадка працює. Алекс, може ще виходити третього забрати. Алекс, тріпл кіл. Майже розкрутився на квадро, останній сноу. Він вимикає Сеншола з однієї кулі, і це може... А бомба, ходити... бомба, де? Де, а, де, так, де, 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 де,
Все, на другу мапу знову. 30 секунд проти трьох. Запальничка. Раз. Ще одна запальна граната є у Хетріка. Що, просто згориш? Ну, це було б дуже по-вольовому. То дабл-пік може бути, швидше за все виходить перший, виходить другий, знову перестрілює. Молік прилітає прямо під ноги, чи встигає флешку відкинути, але флешка така сліпить рівно нічого. 13-11, Бейти забирають власний вибір. Вітаємо команду Бейт, камбекнули і все ж таки дотягнули навіть без додаткових раундів. Дуже вдалий сетап. От на початку половини вони не вгадували взагалі нічого, але в останньому раунді все було все ж таки під їх контролем. Вибили бомбу, розмінялись під вже в списку. Я там бачу дві австралійські команди, або навіть три австралійські команди. Хотілося побачити ще і бейтів у цьому списку. Але до цього ще далеченько. У нас півфінал, далі фінальна зустріч. Вболіваємо за бейт. Дивимо сьогодні, ну, мабуть, до глибокої ночі за Counter-Strike'ом. Я думаю, командам дадуть там, ну, хоча б хвилин 40 відпочити перед фіналом. Глибоке занурення у Counter-Strike у нас сьогодні, тому, шановні, дивимося, за пістолетним раундом Бейни вривають через хату, тут Алекс-6-6, перший кіл, і на цьому, напевно, таки все. Два мінуси для команди Пейн, зайти встановити в обухівку, Молік на дев'ятку, займається повністю цей аплент, і що робити бейтам, насправді, не зрозуміло. Та нічого тут вже не зробиш, наче є дефюз кити, але ситуація 2 в 4, ретейк лише з дев'ятки робити буде максимально важко. Essential намагається там обійти якось через мейн. А, ні, я думав, це NPL влучив, але це по ньому влучили. Можна сейвити кити, насправді, типу, у цій ситуації. Ну, відчайдушна спроба без армору. 1 в 3. Оп-оп-оп, хеджот є. А що, а дифуза є? Ну, але часу вже немає. Шкода, шкода. Якби одразу так опорники базеани посипалися, може б ми побачили б, куди більш конкретно здатний раунд у виконанні бейта. Так, вони програють пістолетний, далі буде швидше за все якийсь економічний. Чи може вони будуть вдаватися до форса? Скільки вони там 3 мінуси зробили на команду? Та малувато насправді мінусів. Якщо є класна тактика, то можна зафорсити, але глобально... Важко. Тут потрібно було починати 5-0 команді Бейт. О, а щось на тасті я не бачу. Чи то нам режисери нам не показували? Звук не дають, мені здається, просто. Він кричить, але... Щось там таке вигукує. Вгадайте з 3 разів, що він кричить. Нава починається, на мос закінчується. Ну що, три смоки на вулицю, Пейн фейкує. Ти диви, ніхто на вулицю то не пішов. Намагається оманути Бейт. Bait Force, 3 МПхи. Все-таки вирішили ризикнути. Ну, з МПшками можна в близьких позиціях там взяти якісь дуелі на себе, але проти ти дивишся на Пейн, вони беруть всього-навсього один фармган, беруть 3 Галіла і один АК-47. Виглядає досить перспективно, ще й до цього всього в них є чим закріпити цей результат, цей закуп. Є гранати, одразу вони закидують його на мейн. І все, що потрібно, це зайти, напевно, на базу А, тому що, ну, аби йти. Як вони тут зможуть битися? Там чи то один гравець з МПшки, чи то його взагалі навіть це немає. Це сейф. Тут взагалі нікого нема. Порожній плент, Essential. На дев'ятці, але нічоїсінько він не встигає зробити. Ну, такий раунд. Ніхто нікого не бачив, ніхто нікого не чув. Нуль демеджу. Встановлена бомба. І другий раунд для команди Pain. Ну, там, швидше за все, якийсь і третій може бути, тому що... Ну, але в цілому бейти, якщо зараз щось застакують, вони ще плюс сейвлять ці девайси, сейвлять армори. Головне не підставитися. Ну, тобто, якщо ви зможете вибити девайс і підібрати умовний АК, тоді буде круто. Ну, типа, якщо ви навпаки будете помирати, то це, звичайно, мінус суттєвий. Ну, пейн не йдуть когось шукати, просто ховаються, тому ніхто нікого так і не вб'є. Я так розумію, на цьому раунді. Сподіваюсь, бейт на наступний вже приготували якийсь сетапчик. Трохи нагадує початок Даста. Знаєш, от просто не вгадують бейт. Пейн вийшли на порожній плент і такі, ну, дякую за раунд, а нікого. Початок Даста взагалі розпочинався з того, що там форс на форс на форс. Так, початок захисту саме. Ну так, ну якщо брати початок захисту, то так, дуже сильно не таланило. Але в якийсь момент бійти почали якось чи то вгадувати, чи то просто розуміли, що будуть робити пейни. Тобто читали їх там по гранатам певним, розуміли, який скрипт будуть виконувати. Ну, тепер побачимо, чи зможуть вони з цими МПшками, з цими пістолетами забрати цей раунд, оскільки вони сейвали не просто так ці девайси. І я певний, що тут готується у нас дуже серйозна заруба. Ну, я нагадую вам, що ви можете тримати свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Так і є, тримаємо і вболіваємо за бейт. Капітан Куртка, агресор. Essential з іншого боку.
відволік на себе увагу, і куртка зробив дабл. Тріпл кіл по головах! Куртка, що ти робиш? Що це взагалі за мінуси тут такі летять? Але тут ще також є Сноу. Сноу закидаючи також гранату. Моль для того, щоб його не підпушили. Бігзера тим часом під якраз цей шум. Він заходить на апленти. До цього можуть бути не готові гравці бази. Ай, тут Бігзера робить цей дабл кіл. І швидко зміниться ця ситуація, коли є перевага команди Бейт. Вони її втрачають, і тепер NPL може зробити капітанський клатч. Ціла хвилина ще залишається у команди Pain. Вони обережно забирають ту бомбу під хаєшку. У NPL-у не щастить. На Б все-таки вони пішли. Залишається капітан Бейт на дев'ятці. І ну, можна девайс забрати, стрибнути в вентиляцію. Засейвити. Ну, або засейвити. Але хочеться догравати. А вони на дев'ятку? А стоп, якщо зараз NPL залишиться на дев'ятці, пейни такі, оп, а ми на шифтах, по драбині, наверх, NPL. Головне, не піймати, так, а він побачив, почалось ряд, забирає першу. Але це не гравець з бомбою, якщо. А, ну так. На Б, треба на Б. Забирати девайс. Вентиляцію треба стрибати. Саме так. А він стигає навіть до стін гладу. А, він не підбирає девайс. Йому байдуже, він просто відкриває двері. Ага, виходить, починає. Кулі, NPL, закрити двері. 4 секунди. Знову вистрибує! І це капітанський клатч для NPL! Він забирає цей раунд! 1-2! NPL і капітан Куртка 0-23! Виграють цей раунд для команди Бейт! А що там робив Сноу? Якийсь свіч девайс? Що там відбувалося на плейті? Я не знаю, що там було, але я дуже радий тому, що сталося в результаті. Ну, гені на капітані Бейт. Ну, звичайно, Куртка, який зробив ці три мінуси. Саме він задав темп, саме він задав тонус цьому раунду. І якби не ось оцей Бігузера, який підкрався з мейну, може б цей раунд і набагато раніше, і набагато спокійніше закінчився. Бейни в якийсь момент почали перегравати самі себе. Типу, давай ми підемо на рампу, потім на дев'ятку заліземо, а там NPL. Та в цілому на дев'ятку це завжди ризик, тому що ти там на цій драбині безпорадний. І тебе тімейт не може прикрити, не може розміняти. Ну так, щось невдалий мув. Розвійка свого смока, нормально. І побігли. Дуже неочікуваний мув, Essential стриває. Ой, хетрік то влучає, але проблема в тому, що Каос, він залишився в живих. Хетрік робить акцент на вулиці, Essential єдиний гравець, який стоїть на Б-планці. Ну але пейни призупинилися, і вони чекають на якусь, напевно, агресію відповідь, що хтось буде лобі підтискати. Ну, поки що просто 2Б, 3А стали гравці Бейт. Пейн залишили Люкса на рампі і йдуть на дверцята. А тут Куртка і Ніпл потенційно підійде. Я вірю в те, що Куртка може тут зупиняти цей вихід. Вже неодноразово він показував, що він може зачиняти такі виходи. Куртка зробив всього-навсього один кіл. Тут NPL, який працює з мейном. Пожити довго не вдалося. 3-3, інкюзі смок на мейн. І все, що потрібно, це встановити в обухівку, щоб таймер вже грав на вашу користь. Під флешку вихід, але флешка не спрацювала. Яким дивом загинув Каос? Взагалі не зрозуміло, якщо чесно, я думав, що там буде ще один кіл у виконанні Пейн, але на класі переїжджають бейти саме у цій дуелі. І ситуація 2-2, дифуза є, Essential. Він розуміє, що НКЗВІ десь поблизу, тому закидує смок під себе. Гравець також є на дев'ятці, це може бути неочікуваним елементом для битів. Є дефюз кіти, можна просто ризикнути і сісти на бомбу. Часу все менше і менше, Люкс побачив першого. Мінус кіти, до побачення. Ну, тут завіком крутитися в обидва боки, ну просто неможливо. Тебе на абсолютно різних рівнях гравці, ще в кросфайрингу, тобто це щось феноменальне було виконання Пейна з точки зору позиціонки. Ну і це рахунок 3-1. Попри те, що такий раунд, там, можна сказати, економічний вигравали бейти, все ж не вдалося переламати хід подій. Ну важко буде бейтам на мапі Нюк. Бачимо, такий героїчний раунд потягнули. Але на дистанції знову труднощі, і вони за захист. Їм буде дуже важко набрати економіку зараз. Отут пощастило, що другий з венти якось вийшов і фраг зробив взагалі. Угу. Ну, але потім було важко догравати це. Алекс 6-6-6 взяв Зевсу в руки вийти забрати Кауза. Алекс, оце авантюра, яка може спрацювати. Кауз, до речі, не бачив, що Алекс зайшов в будку. Не факт, що сам Каос піде вперед, він тут один за. Ну іде. Добре. Не пішов. Ну куди ж ти розвернувся, ну друже? Ну у нього нікого нема на радіо. Він один в лобі, там вулицю вже пройшли тімейти, хто там NPL.
на сходах. Він, до речі, не знає, що тут Бігузера, виходить і гине. Там ще й тінь видно, насправді, було, тому тут позиція НПЛа була не найкраща. Хетрік! Затискає доволі валідольно, але він робить цей кіл. Це, до речі, єдиний девайс на всю команду, тому би там потрібно від цього відігравати. Ну і з іншого боку, Пейн, розумієш, що єдина емка на ангарі, тому у них є гравець на сікреті. Просто на Б. Треба якось під дев'ятку вже бігти хетріку, намагатися через рампу грати. Не встигають, мені здається, би йти зараз нічого зробити. Та у них і інформації як такої немає. Ну, вони знають, що в них один гравець сікрета там пройшов, перестріляли НПЛ, але. Чи можна вважати, що це буде там 100% база біт? Та ти не можеш бути впевнений у цьому, тому треба грати, десь ризикувати, щось підтискати, що і робить Алекс, він вже виходить через хату, тут Essential. Ой, а позиція така, що можна зробити один кіл, але я думаю, не більше. Та тут і про один кіл, напевно, Хетрик. Мова і не може йти, та все. Бігузер спершу вирубає хетріка, тріпл кіл від нього в цьому раунді, капітан Куртка бачить тінь. О, і Авік поцупив. І біжати. Все. Ай, тут тіп! Каус в лобі! А, як же не поталанило, Куртка робив все правильно, але не вдалося втекти. Так би одразу там через мейн на сіті побіг би, засейвив би Авік, і вже було б набагато простіше грати байтам. Але це був раунд з пістолетами, всього-навсього з одним девайсом. Можемо подивитись на реплей. Я не знаю, насправді, цей раунд... З точки зору того, що там економіка була набагато краще, девайси були у команди Pain. Ну, типу, те, що там зробило 1-2 кіла, це вже дуже добре. Стандартний набір фраз. Це значить, як в Доті фрази. Типу, таке колесо, і ти вибираєш там Vamos, Caralho, щось іще. А більше і не треба, більше не відкривали. Ну, чекаємо, який там план дії у команди Бей, там вже стратбуки, ти подивись, Куртка там перший листок, другий, третій, там... Ну, треба щось зробити з вулицею, перш за все, там взагалі ніякого контролю немає у команди Бей, постійно Пейн там або фейкують, або проходять. Тримаємо лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Бігузера вривається, точі також на скелі. Є ще один гравець команди Пейн. Дуже активно відіграють вулицю бразильці. У цьому раунді особливо. НПЛ під смоками з мейна може відкриватися в будь-який момент. І він прекрасно розуміє, що тут і в секрет можуть проходити. Але це проблема. Ну, ти... А нікого немає в секреті. Нікого немає на вулиці, нікого немає в секреті. НПЛ в мейні. Ну, типу, кожен раунд хтось може бути на вулиці. І завжди хтось може бути під базою Б. Ну, тобто, у вас немає ніякого контролю, бо зазвичай там, якщо навіть і відзонюють смоками гравці нападу, то там від діфенсу якісь хаєшки прилітають, там так, ревілиться. Так, простріли там, можна на сходи когось в одному раунді відправити. А, ну що, Бігузера вже майже в плент вийшов. До речі, він досі не зустрів жодного з енемі, тому як таке взагалі може бути на фолбаї. Гранат майже не залишився в боті, всього-навсього дві хаєшки. Ну, пощастило, що Essential встиг там на годинники пройти. Ну так, позиція в нього хороша, Бігузера без інформації не вийде. Ну, тобто йому або скло треба розбивати, або відкривати Double Doors. Спроба розкинути апленд. Ну що, рампа... А, ну все, Бігузера загинув. Нормально. Але вони будуть далі, напевно, тримати свою лінію, так би мовити, виходити на рампу і далі скати на базу Б. Хетрик, один кіл. Це, до речі, ще один мінус від НПЛа пішов. А може на дев'яточку? А може, фірмовий. Я вже десь таке бачив. Фірмовий на дев'яткову. Погнали. Ну, НПЛ, до речі, загинув, тому тут нікого нема на дев'ятці. Як і на апленті. Ой-ой-ой, а бомба-то під дев'ятку ставиться прямо зараз. Це шанс для Пейн 2 в 3. Один гравець на дев'ятці, це вже дуже непогано, що смок закидується в мейн, наскільки я розумію. Один гравець вентиляції, що також може грати через хат. НПЛ помилився, Куртка. Він знає інформацію по одному. Ну, може припустити те, що ще один гравець на дев'ятці, він моментально туди переводиться, але Каос витримує цей таймінг. Половина таймера вже пройшла. Хаєшка прямо під ноги, половина... відсотки здоров'я. І тепер же Каос виходить на дуель, але тут Essential. Красиво, якісно, все, яке має бути. Це другий для команди Бейт, але дефенс іде, ну, дуже важко. І є таке враження, що Пейни контролюють буквально кожну з ділянок мапи, яка тільки можливо. Тобто... Ну, їм віддають всі ділянки мапи. Тобто там навіть немає якоїсь конкуренції, якоїсь спроби зібрати інформацію. Ну, хоча другий раунд виграли. Там Бігузера трохи дивно зіграв отут. Тімейти навіть ще на рампу не вийшли, а він вже розбив скло і почав пушити Б1.
цікаво виходить, чому саме так вирішив зіграти Бікузера. Я думаю, що якщо тіммейти на виделці вже були якось разом. Ну тоді так, він одразу вривається, і навіть якщо його вбивають, то розмін хоча б присутній. А там команда на радіо стоїть, Бікузера просто вийшов, загинув такий. Ну що ж, економіки то нема, Пейн тягнули, а раунд з одним АК-47 доведеться грати. Угу, від одного АК грати. Гранат не так багато, але вони вирішили прикупити ще собі там декілька смоків, які можна розкинути. Знову стінка розкидується, ну в теорії вам вдавали всі попередні раунди проходити на секрет, а що має змінитися в цьому раунді? А нічого і не міняється, як ми бачимо. НПЛ у нього немає, до речі, гранати, може попрострілювати теоретично, але не більше того. В секреті, знову ж таки, нікого немає. Легенька розвійка з дев'ятки, але Пейн рухаються супер повільно, тільки зараз починають проходити довжину. Ну, трохи бояться, що зараз будуть там якісь вриви від команди Бейт, але ми цього не бачили в попередніх раундах зараз. Все абсолютно аналогійно відбувається з боку команди Бейт, тому Пейни заходять на Secret, буде далі продовжувати на базі Б, а там Essential. Класика жанру, тобто він там десь стоїть за годинником, наскільки я розумію. Ну, хетик підтягнувся зараз, хоч якось дві позиції можна дивитись. Награється лобі. Тут Каос заховався. Там в нього лок. Ну так, але все рівно, може там... Може там... А стоп, а там не було другого армора в капітана куртки? Ну нічого, розміняли нормально. Головне, щоб на Б якось тут зіграла оця парочка. У хетника на один постріл тут позиція, він влучає свій постріл. Угу, а Люкс не розміняв. О, а тут хет-трік ще виходить. Одну чітку голову ставить з юспа. І це третій для бойців. Ну, мені здається, що потрібно забирати якомога більше раундів. Тобто, десь там раундів 7-8, будучи за дефенс. Тобто, всі раунди. Ну, тобто так. Десь приблизно скільки залишилося, стільки треба і забирати. Ну, бо я не знаю. Хоч ми там і говоримо про якийсь баланс мап, тому подібне. Є таке враження, що за дефенс все рівно на нюці грати простіше. Ну, якщо є структура, то простіше. Тут просто не дуже очевидно грають бейти. Типу тактика порожньої вулиці. Ну, останні раунди працює. Я так розумію, пауза від Pain. Вони не можуть підлаштуватись під цей простір. Теоретично можна навіть через вулицю під дев'ятку їм проходити. Ну, там дуже багато варіацій є, і Пейни, от вони пропонують якусь ідею, вона в них завжди от на початкових етапах принаймні виходить. Вони до плента доходять, вони становлять його, і вже далі питання, як буде реагувати на це бійти. От, тактична пауза, трошки потрібно призупинити темп, потрібно трошки, якби, ну, не знаю, зібратися з думками, тому що я впевнений, що бійти може грати набагато краще, тим паче, коли у вас є весь арсенал, у вас є емки, калаші, у вас, ну, один, навіть два калаша, ось є також авік, який може спрацювати на рампі, а тут на радіо Каос. Чи буде? Буде вривати? Його не видно. Там буквально пікселі не вистачає. Очікує Каос, чи буде агресія від бейт аж в лобі, поки не зрозуміло, пішов хетрік. Оба! Знайшов ентрі, нормально. Гарно. А може ще один мінус, а там більше нікого немає поблизу. Люкс вже гуляє собі на меню. Якісь хоча б розвійки летять, намагаються прошивати бейти. Але все рівно ми з раунду на раунд дивимося за тим, як Пейни проходять через ці смоки, можуть займати секрет, там вже хетрік може відкритись. Він розуміє, що могли Пейни пройти гараж, вони можуть пройти на секрет, і було б добре відстрілити ще там одного гравця. Але Пейни, де ми їх бачимо? Ми знову їх бачимо в секреті. Пейн би з ножами, мені здається, на Б зараз грали, було б краще у них виходило. Зараз потихесеньку вони йдуть. Есеншла. Той ховається десь знизу цього разу. Ну, хелпи немає, хто там на рампі хетрік може і спуститься. Угу. Так що загуляв НПЛ. Ну так, хоча я розумію. Ага, а тепер Пейни розвертаються, будуть закінчувати на базі А. Ось це цікаво, тому що Бігузера ще й застрибує на дев'ятку, вбиваючи куртку. Він відкриває, напевно, весь простір на базі А. А тут куртка, він не пропускає. Та ще також хетрік. Ну, якби він трохи раніше спустився під цю дев'ятку. Куртка! Як це було небезпечно? Хетрік, хаєшку закидує, а може по комусь залетить? Ай, ну там мінус якось там 5% здоров'я знову. Та ні, я так розумію, куртка намагався на вісімку добігти. То просто вийшло, що він посеред плента такий стоїть. Типу на півпозиції, як так, так, між дев'яткою і вісімкою. Вон труп, бачиш, як лежить? Ну, може, може. Типу хетрік підіймався в дев'ятку, а він намагався пробігти, але не встиг. Ну, декілька таких прикрих моментів було, там і хетрік, мені здається, під дев'ятку не встиг раніше пройти. Тут під флешку вбивають, забирають перший кіл, а тут NQZ, і його не вдалося вбити. Що, ще один раунд для бразильців. Ну, і це, скільки там, вже п'ятий виходить для них? Ну, якось так,
близькі до того, щоб виграти першу половину. Саме Пейн. Не дуже зрозуміло отут момент. Просто в бок загинув НБЛ, хоча на вулиці нікого не було інфи про ангар. Ну, хоч і не було, але там могли бути суперники. Ну і куртка. Класно вбив дев'ятку. Зараз би. Ну, що ж, ну, буває таке, що трохи не таланить. Перша половина у самому розпалі, від одного авіка будуть грати. О, по тактикам з ножем на бебі Гузера, зрозумів, що там нікого нема. Пам'ятаєш, ти декілька раундів декілька раундів тому казав про те, що просто з ножем пробігайте через ці смоки. І вони реально до цього дійшли такі, так можна ніж взяти, можна набагато швидше заходити в цей секрет. І вони вже в позиції. Хетрік. Дуже важливо зробити мінус. Пішов пікати ближнього кута. Вбив і його відпустили. Ай, не вдалося НПЛу вбити. 8% здоров'я знов. І знову-таки ми бачимо... Ого, яка хаєшка залетіла моментально. Напевно, навіть і не планували Пейн її закидувати. І подібно до попереднього раунду, знову-таки перетяжка йде через мейн, там через вулицю, буде заходити на базу. А далі лишилися пістолети, які насправді досі становлять загрозу. А, там люк спалив знову. І це двоє проти двох. Зеншина є пістолет в руках, але він зовсім не підозрює, що НКЗ може на драбині бути. Оп, вистрибує і забирає. Куртка не встигає розвернутися. Спроба була дуже непогана, враховуючи, що було 4 пістолети і один авік. Ну, наче найстрає, але якось не до кінця мапу відчувають, мені здається, Бейт. Оцей мув, коли Хетрік вийшов з вентиляції, його просто каос на дверцятах чекав. І зараз НКЮЗі застрибує в дев'ятку і немає розуміння, що там хтось може бути. Є таке враження, що в деяких моментах... Тут безкоштовний фраг. Ну, так. Та просто якогось контроля мапи не вистачає від команди Бейт. Тут якось в мене таке враження. Не розумію, в якому таймінгу, де саме може бути суперник. Ну так, приблизно, розумієш, там хтось може бути? Саме так. А я нагадую вам, щоб ви тримали свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Тепер знову з'явилися гроші в бойців, і знову таке питання вулиці, воно досі відкрите. Типу, як смоки прилітають. Сама вулиця відкрита. Якось так і виходить. Я сподіваюся, що нарешті знайдуться відповіді на ці запитання, бо якось поки сумненько. Та щось тут вже і половина зараз закінчиться. НПЛ в ангарі змінив позицію, але це ніяк не вирішує питання того, що в секрет можуть проходити гравці Pain. Бачили ми Хетріка в одному з раундів, коли був один девайс у Бейта. І тоді він, до речі, знайшов фраг приблизно в такій самій позиції. Пейн. Вони взагалі двері не грають, до речі. Незвичайна така тактика. Ну, можливо, саме тому, що їм вулицю віддають. Поки знову вулиці, НПЛ вирішив заховатися в ангарі. Така позиція досить закрита, і вона, насправді, мені здається, має сенс, тому що Пейни неодноразово проходили через вулицю, займали також і ангар. Алекс помирає, по незрозумілим причинам, так само помирає НПЛ. Ну, поки навіть не вдається перестріляти бразильців, вони все, що хочуть, те і роблять. Хетрік дає відпір, і це 4 в 3. Нормально можна змінити девайс Хетріку, але потрібно вже замислюватись над ретейком бази Б. Там нікого немає, Сеншал все-таки вулицю подивився і втратив таймінг. Може засейвити команді Бейт, насправді тут ще догравати половину треба з девайсами. Так, це сейв. Ну, щось ми на третій мапі, мені здається, скоро відправимось. Поки виглядає так, наче Бейтам за діфенс грати дуже важко. Немає якоїсь такої ініціативи, яка спостерігалася там в попередніх матчах, на попередніх мапах, навіть взяти той самий даст. Та треба демку Рейна скачати і нормально вулицю грати. Для тебе Рейн — це зразковий гравець на вулиці, так? Ну, він класно грає вулиці. Ну, так, непогано. Ну, або просто авік туди поставити, типу, ну, виходить. Ну, Хетрік грав вже ж там, мені здається. Він там розпочинав грати, потім він якось змінював позицію, то рампу відігравав декілька разів. Але, ну, все рівно, є таке враження, що от ми просто не готові файтитися, ми не бачили там прохід за червоний, так? Ми там декілька команд виконує там агресивну вулицю, запускає гравців діфенсу, що там двоє-троє розпочинають, затискають, віджимають дуже важливий простір на мапі, і після цього вони от знають, що зосереджуються там умовно на лобі і на рампі. А тут от такого немає, і ми там не підпушуємо, затискаємося в сайті, і потім такі, так в нас в секреті вже друзі зайшли. Ну, і в кожному все. Раунді в секреті друзі вже зайшли. Тайм-аут від тренера Бейт. Ну, можна підсадку зробити на ангар, там якось спікнути. Варіантів-то багато, але не використовую всі ці сетапи Бейт. Пейн, з іншого боку, доволі швидко зрозуміли, що там нікого нема. Спочатку один гравець там був в секреті, потім вже три гравці пробігали. Ну, ми бачимо, тут вже вся команда взагалі від вулиці відіграє, один КАОС в лобі.
Знаєш, як одна комаха знайде щось солодке, таке, ага, позову своїх кінців і разом з ними потім це все заберу. Це так само один з гравців Пейн зайшов на секрет, такий, а, так слухайте, тут можна взагалі з ножем пробігати, давайте всі разом. І вся перша половина так і пройшла. Ух ти, що, який агресивний клич. Нам зненацька цей звук дають, знаєш, типу, нема, а потім якусь мить просто кричить хтось. Ну що там, два пістолети, три сейвлених девайси підпушили вулицю, його зараз це побачив. А чи зрозуміли Бей, що їх побачили? Мені здається, що ні. Ну і нарешті якісь агресивні дії на вулиці, після цього Пейн такі, ого, це вже щось, це вже якась відповідь є. Есеншіал залишили тут, враховуючи те, що це зазвичай опорник бази Б, то може Пейн і не будуть готові до такого гравця. Ну вони бачили, Бігузера бачив, що там агресія вулиці, тобто навіть, ну, якщо вони не здогадуються, що там хтось є, то перевіряти цей кут все одно. А що на рампі нікого? Ну, розумієш, ти повинен за щось платити за агресію на вулиці, ти платиш гравцем, який стоїть на рампі. Тому от якось так. А Пейни, от вони от всюди знаходять якісь вільні моменти і спокійно заходять. Таймінгова хаєшка, але трошечки зарано була накинута. Там вже в дев'ятку зараз люк залізе. Так, Пейн намагався зрозуміти, а що грати? Занадто багато місця на мапі. Люкс вже під дев'яткою. І зовсім же ж немає інформації в бойців, то що в них тут, ну, якби противник вже стоїть. Каос на ПДЛці, люкс під дев'яткою. НПЛ стоїть за червоним, а побачив, оп-оп-оп, починає нашивати, мінус один гравець. Каос, ну в теорії вони роблять цей один мінус. А, СНШ спалив свою позицію, та все, ну тут він вже пішов походу вперед, мабуть, коли НПЛ. НПЛ дав інфу, мабуть, що це Б, він намагався люрканути, а Бігузера його тільки чекав. Тільки подивися, один-один-один-один-один по кілам, тобто всі індивідуальні дуелі, які були у команди Бейт, там один на один, вони були програні. Саме так, у Алекса один фраг взагалі за всю мапу все ще. Бомба встановлена. Ну, якщо там на початку хоч розмінювалися раундами, то зараз взагалі Пейн набирають вже шалений стрік. Шкають останнього. Куртка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ану. Флешка. Флешка. Але, ну, флешка така, від неї можна було відвернутися. Ого, за так стрибнув люкс. Але 22% здоров'я, звичайно, що куртку відпускати не будуть. От здавалось би, так, там забрали три раунди, дуже мало. Але вчора проти Eternal Fire на Анубісі, який рахунок був у першій половині? Ну там який супернереальний план був, пікнути слабку сторону, потім камбекнути, і мапа все ж таки виглядала більш підготовленою. Тут три раунди. Ну треба, щоб Пейни запулили, знаєш, треба, щоб вони почали якось погано грати, тоді може Бейт зачіпляться, а поки що цього не бачимо ми, на жаль. І знову, що ви можете подумати? Знову грається вулиця від команди Пейн. Ось знову таки. І, ну, вирішили старим добрим методом закінчити цю першу половину, так як вона розпочиналася, так і закінчити. Від бойців тут рівно нуль гравців. Вони затиснулися в асеті, запустили також одного гравця, який грає на рампі, якщо не помиляюся. І одного гравця поставили в сікрет, це NPL. Ну, до речі, таке розташування, воно, ну, хоча б вселяє якусь надію, то що вас ніхто в спину не зайде. Ну, тут дуже важливо, як НПЛ зіграє, чи буде він виходити вперед. Подивився на вулицю, до речі, нікого не побачив, а Пейн вже з іншої сторони смока. Вони вже під дев'яткою, а інфи про це нема? О, гарно. НПЛ забирає першого. Зараз вони на рампу вийдуть з дев'ятки, мені здається. Оцей дует взагалі ніхто не бачив, не чув. Ти помітив, що Люк завжди знаходить якийсь такий енгел і завжди якусь знайде таку позицію, що от просто не готовий до цього. Бігузера, буває Есеншіал. І постійно вони опиняються в спині. Знаєш, він наче контролював, але був певний, що там нікого не буде. Він просто дивився. До побачення в цьому раунді. Я навіть не знаю, що додати, тому що просто під копірку кожен з раундів будується, запускають Люкса в спину, що може там Бігузера опинитися, ось оцей такий цікавий дует, який зазвичай і вимикає гравців Байт. 2 в 3, ситуація по спланті, немає дифузів, є з гранат один декой, можна забайтити противника, він відвернеться і ви зробите ці три кіла, щиро сподіваюся, що це таки буде відбуватися. Бігузера вже зробив тріпл кіл, недалеко він від Ейса. Бігузера побачив хетріка, ну але не суть важливо. Тут моментальні розміни, як результат, це ще один раунд для команди Пейн і перша половина з рахунком 9-3. Важко буде повертатись команді Бейт. Сподіваємось, за напад вдасться виграти перший пістолетний, перший девайсний раунд.
І після цього ми побачимо боротьбу і, можливо, навіть овертайми на мапі Денюк. Але зараз все це виглядає як майже гарантована третя вирішальна мапа для команди Pain, тому що на своєму виборі вони грають потужно. Нагадаємо про наш традиційний збір. QR-код з'являється на екрані, посилання з'являється в чаті. Збираємо для спецпідрозділу Тимура Гур Моу. Шановні, для бійців, які отримали поранення, тому долучайтесь. Для вас, я думаю, є зручна сума – 10, 20, 50, 100 гривень. Округліть вашу монобаночку, долучайтесь до збору всім, хто вже закинув. Велика подяка, ну а ми повертаємось через 2 хвилини. Доброго часу доби. Повертаємося на другу мапу, другу половину. Pain проти Bait. Команди б'ються за те, щоб потрапити у гран-фінал. Цей пістолет розпочинається, ну, дуже активно. Хетрік робить 2 голови, 3 голови від Хетріка. Отакої більшість для команди Bait. Ставиться бомба. Про баратейку вже 2-2. NQZ вбиває куртку. Хетрік, демедж спину. А все, раунд виграно. Ізі, ізі, квадроків для Хетріка. От, зайшов так, поставив по головам. От все, як ми любимо. Красиво, якісно. І цей пістолет не був, ну, дуже важливий для українського колективу, оскільки, ну, 9-3 перша половина, і ви за дефенс забрали всього 3. Ну, знаєш, так небагато надійно воно виглядає. Сподіваємось, це буде повноцінне повернення і спроба все ж таки зачинити цей півфінал з рахунком 2-0 на свою користь. Нагадують нам рахунок першої мапи, 13-11 виграли свій пік Bait. Ну і зараз вибір пейнів, що основно з першого разу застрибнув 9-ку. Але Bait грають набагато повільніше зараз. А тут ще і такий момент, що форс від противника є. І ти подивися, Pain вирішили просто в тупу взяти, вибігти через лобі, побігти на радіо. І це працює! 4-2 вже ситуація. Червоний NQZ, хетрик, основа. Потрібно робити мінімум тріпл кіл. Перший є, другий. Ай-яй-яй, скільки там хп? 6 хп, 1-1. Ну, NPL знає, як робити клатчі. Тут головне підібрати АК Бігузера зі скаутом. А там якраз 70% здоров'я. Ну, тобто, фактично, вважайте, що в Бігузери АБІК в руках. Нема армора, буде лише один постріл для Бігузери. І невже він дочекається, невже він дочекається?
Ні, не дочекає. НПЛ поки має час для того, щоб розгулятися. Ой, паліво. А інші Молік. А, ну Молік він який закинув, щоб ніхто поблизу не був. Тобто це було сплановано. Він думав, що Бігузера тут ховатись може взагалі. Ну Бігузера почув, що це лобі. Ай-яй-яй, а він іде зі спини, а він з пістолетом. Але в нього немає армора. НПЛ. Та спину там можна. НПЛ, а НПЛ взагалі не дивиться. Але він починає поступово рухатися в сторону радіо, сторону рампи. Може Бігузера зараз на жадібності підбере девайс і його почують? Та начебто не має бути такого. Бігузера дочекав правий, лівий енгл, подивився сінгл, нікого немає. НПЛ тим часом на шифтах заходить на виделку. А Бігузера не хоче просто палити своє місце знаходження, він далі буде догравати таким сетапом девайсу. Він може встигнути на двері, до речі. Він а може там... почути. А там двері відчинені? Ні, відчинені. Так, тут нікого не було. Ой-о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 й
І всі наші в так проходили. І от таке враження, ніби в Бігузері десь там, знаєш, це така крапочка на радарі постійно була. Він постійно знав, де знаходиться NPL. Ну, напевно, таки тут же відіграє досвід. Ну, але дуже прикрий раунд. NPL, наче і 70% здоров'я було. Був АК на руках, бомба, часу було достатньо. І це ще й форс у відповідь від команди Pain. Ну, дуже прикро. Ой-ой, не скористались можливістю повернутись бейт. Зараз вже з їх сторони форс. Пістолети армори. Бігузер на вулиці. Каос, до речі, запушив. Essential влучив, але кудись в ногу. Каосу. А що бейт? Оборона респи. Таке, поки чекають, поки пейни будуть помилятися, смок на сінглі можуть. Ну, можливо, тепер через лобі буде якось розвиватися цей напад. Може, спробую зіграти швидкий раунд на рампу, де стоїть Каос та NQZ. Виглядає як мертва ситуація, якщо чесно. В перехресних позиціях якраз гравці команди Pain. Каос буде відволікати на себе увагу, можливо, навіть зробить вигляд, що він стрибає вниз, щоб за ним погнались. Він стрибнув. В лінію всі! NQZ робить 3 мінуси. Ну, якби ще 2, можна було б, знаєш, списати такі, ну, 2 мінуси, ну все рівно нормально, там ситуація 3 в 3. Але з'являється девайси на руках, є також армори, що, до речі, є дуже приємним таким фактом. Люкс виривається через сінгл, ну і тепер догравати хетрік у клатч 1-3. Хетріка тут не... А, як же вони паляться, це як NPL в 1-1 раунді попередньому такий розбиває, я на Б. Угу. Шовтить. А де може бути хетрік? Де його шукати? Цікаво. Де ж він може бути? Два гравці Pain вже на позиціях. Оп. Побачив Люкса. 20 секунд. Встановити бомбу. Ай, було би добре. Є гравець на сінелі. Ага, чую, що тут гравець вривається. Перший мінус. А чи другий зробити? 14 секунд. А там ще гравець на ВДУці буде. Потрібно бивати сінгл і ставити за реактором. Ай-яй, там вже... А, ні. Встигай за реактор. Ні, не встигає за реактор. Ну, найстрай, до речі, найстрай 1-3 розманси все-таки. Я, чесно, думав, буде набагато гірше. А так, якби одразу бивав гравця на сінглі або спробував запушити, поки там ще гравець до виделки не дійшов, то може б все щось і вийшло. Але прикрий раунд, враховуючи те, що ось тут 3 мінуси, він всі знайшов, так? Ну, от раунд розпочинався не найліпшим чином, але щось та і змогли показати. Рейд на 11 людей на Твічі. Дуже дякуємо. Файнує. Кличте друзів, робіть рейд на одну людину класичний. Ого. До речі, ще не бачив. Рейди на одну людину? Та, не бачив. Просто сам заходиш на свій твіч, пишеш. Рейд на одну людину. Це дуже класно. Треба буде якось спробувати. Хай нереальний. Дуже дякуємо за рейд, знову ж таки. 3000 людей дивиться цей чудовий матч. Вітаємо, шановні, у цей чудовий вечір. Запрошуємо вас на такий чудовий матч. У нас вже друга мапа, можливо, буде і третя. Чесно кажучи, всі фактори нам вказують на те, що ми маємо побачити той вирішальний міраж. Ну, або тут буде топ-10 камбеків аніме, такі, бо й ти згадаєш. От така схема, дуже складна, щоб зробити камбек для команди. Це буде важко, це факт. Ну і також всім привіт, хто дивиться на Ютубі. Я впевнений, там дуже-дуже класна ком'юніті, вболіває за команду Bait. Також, якщо вам зручно, можете дивитись на Ютубчику. Ну що, поспілкувались, закупили Tech9. І що, і на? А може.
а може стеками спробувати зробити щось агресивне, щось таке на темпі. Раунд стеками ми бачили від бейтів на Дасті, тоді вони змогли, ну тоді, здається, ще один Галіл був, але здебільшого були все ж таки теки, де вони змогли їх реалізувати. Ну, а тепер важкувати, звичайно, буде, враховуючи, що тут смоки і в мейні лежать, і також ще на сінглі. Речі кажучи, потрібно проробити колосальну роботу для того, щоб хоча б кудись прийти. Тут Каос забирає першого, забирає другого, а там ще інк'юзі. Ну, тобто, все було витально ось отак. Це тактика двох спин була, ніхто ліворуч взагалі не дивився, і гравець з МПшкою. А розумієш, в чому прикол? Вони не подивилися вліво, такі, а, напевно, там хтось на хелпі буде. Дивляться на хелпу, потім починає збоку стріляти, вони повертаються, а, тут збоку є. І тут вривається інк'юзі. Ну, коротше кажучи, провал по таймінгам стався, і це вже 12-й виходить для бразильців. Та все, треба відпустити, мені здається, вже цю мапу. Три похилих форса під завершення. Від бейт. Переїхали їх. Ну що, мап-пойнт для Пейн. Тут без зайвої напруги. Пейн домінує на нюці. Ой, запальна. Розрізає трошки гравців. Та куди? Там, до речі, звук хедшоту був, але Хатріка, там мінус 7, ну таке, насправді, можна далі продовжувати гру, спокійно. Це контейнер, захисний контейнер Хетріка. Цю позицію, мені здається, можна буде так і назвати після цього матчу. Бігузера очікує на ось ці гранати. Було би добре, насправді, ще один ось цей смок від Есеншенова, щоб він прилетів. Там поки смок на мейн. Оп, хаєшка влітає і, здається, там досить боляче Хетріку. Люк з Бігузером, ну, два мінуси і не вдасться бейтам пройти на вулицю. Друкуйте, друкуйте бейти. Мапа не готова, хоча 20 офіційних нюків у них за 3 місяці, але щось проти Пейн взагалі нічого не вийшло. 5-0 виграється останній раунд цієї мапи. Чуємо традиційні емоції. Ну і все ж таки Пейн витягує цей півфінал на третій вирішальний двобій. Це буде мапа Міраж. Бейт вже продемонстрували, що на Міражі вони грають класно на цьому турнірі, тому шанси все-таки будуть. Ну, таке, трохи. 50, гойдалки, розмін раундами і так далі. Така музика трагічна грає. Так, так, знаєш, ніби я якийсь фінал якоїсь дуже такої чуттєвої гри проходжу. Ну, то справді такі вже пристрасті з'являються, тому що у нас другий півфінал. І команда, яка переможе, зіграє у гран-фіналі проти команди Соу. Тому, шановні, давайте дивитися, третя вирішальна мапа. Пейн проти Бейт. Полетіли за напад. Команда Пейн вже накинули один, другий смоук. І дуже сильно натякає, що це буде вихід на базу Б. Essential Entry Kill. Тут ще й Алекс. 3-6. О, який же мінус він дав. А ще один мінус, а ще одну голову. Алекс, його просто не пройти. Раунд 5-0 і бейти забирають цей пістолетний. Туди, туди. Два смоки не допомагають, коли вас просто з першої кулі вирубили. А й красиво. А якби всі наступні там 12 раундів, які ще будуть відбуватися, щоб вони ось так от проходили. Красиво, якісно, і тут Алекса, ну просто нічого не могло зупинити. Там стріляли, кидали хаєшка. Він як титан бази Б стояв до кінця. Так і є, так і є. Молодець. Знаєш, такий настрій одразу. Ляп-ляп, хедшоти, виграли раунд. Тримаємо лінію разом з офіційним партнером трансляції, точніше, спонсором нашого показу GGBet. Все правильно, ми прямуємо у другий раунд цієї зустрічі, третя вирішальна мапа. З'являється 3 М-ки та 2 МП-шки у команди Bait. Це форс, який має відпрацювати на всі 100%, а від Pain тут, дивись, така цікава велика бразильська стіна в андері. Ну, виглядає круто, але глоки навряд чи зможе щось зробити. Ніпо вже починає тут по одному розвалювати суперників. Ну і тут ще й хетрик, ну коротше, Pain. Класний сетап, нульовий результат. Ну, таке, вбили інк'юзі. Все, що потрібно робити бейт, це стояти на своїх позиціях, зайвий раз ніде не відкриватися, може там задля цікавості подивитися, може що там відбувається на мідлі, але йти в андер я точно не раджу. А тут, ти подивись, яка цікава зміка будується від команди Pain. Ну, просто стратегія на стратегії. Стільки у них заготовок на фул-еко раунд з локами, шановні. Тільки один андер, розумієш? Скільки часу вони витратили на цей міраж, що навіть еко, один план, інший план. Просто феноменальний бразильський Counter-Strike. Зазвичай там кажуть, бразильці бігати, стріляти, а ось, ось, розумом намагаються переграти, але бейти на це не ведуться. Чомусь. Дуже дивно чому. Інтелектуальні глоки. Стратегія від Pain. Інтелектуальні глоки через андер. Алекс.
Що в теорії має перестрілювати, тут же якийсь демедж влітає, знову навіть якось вбиває НПЛ, але на цьому раунд закінчився. В теорії там підібрати, що там ММка чи там МПшка випала. Не суть важливо, головне те, що раунд закінчується 4 в 0. Ну, поки що впевнена гра, чекаємо девайсного раунду, Бігузера вже нашифровує, вже максимально активну комунікацію щось там розказує. Куртка слухає. Ну, поки не зрозуміло. Можна на, можна мідл. Тут ще багато варіантів, як можуть відіграти Пейн. Ну, побачимо. Перший збройний буде прямо тут і прямо зараз. Знову крокують десь в сторону бази Пі. Це, напевно, незмінне те, що у нас відбуваються три останні раунди. Можливо, вони і на міражі спробують ось так просто в тупу виходити кожного разу на одну ту саму позицію з надією на те, що це буде працювати. Але, шановні, це вам не нюк. Саме так, тут немає прям порожньої вулиці, де можна хазяйнувати. Тут на базі Б, як ми бачимо, вже очікують! Ну окей, тут все одно три гравців команди Пейн. Навіть втрата Сеншала не вплине ніяк. Хетрік, Алекс, ну прийшли просто в пастку Пейн. Типу, гравець в пленті, гравець за плентом, гравець в шорті. Цікаво виходить, і справді вони захотіли вийти на базу Б. Я спочатку, коли побачив, що вони крокують на базу Б, думаю, там знову такі якісь гра через Андер, там хтось буде в апартаментах. А ні, вони такі, ну, го, просто Б вибіжемо, ну, давай, і вийшли. І це третій раунд поспіль, який закінчиться фактично одним тим самим, бо йти просто беруть і перестрілюють. Тут вже по контролю набагато краще все відбувається в битів. І не сказати, що і бразильці, чесно, там якось смикають за якісь ниточки, типу, залишають гравців на контролі, дивляться якісь там піджими, лишають гравців на А, на Б. Просто такий прямолінійний вихід, який, мені здається, на тір півтора, на тір один карається дуже швидко. Ну, такий вихід дуже залежить від ентрі фрагу. Але тут і сетап був, і ентрі не знайшли пей. Ну, коротше, поки активно, але абсолютно безрезультативно грають Пейн. Як ми бачимо, зараз також доволі швидкий буде вихід вже у напрямку бази А. По гранатам два смоки є. Це дим, коннектор, мабуть, джангл, щось таке. Молік можна закинути на Палас. Там одразу можна буде випалити позицію капітана куртки. І Пейни зроблять такий цікавий вихід. Один гравець буде грати через Палас, ще також чотири буде грати через яму. Гранати полетіли. NQZ, Каос, але це вихід з пістолетами. Куртка перший кіл пішов, другий кіл є, там вже вмикається хетрік. І на середній і дальній дистанції стрілятися проти Акану. Це просто та ситуація, яка буде закінчуватись для вас трагічно. І Пейни, швидше за все, будуть віддавати цей раунд 5-0. Максимальна впевненість від команди Бейт. Вони не гинуть, вони дуже класно бустять і економіку, і ситуацію по раундам зараз. Каос гине 5 в 0. Шосте вбивство для Хетріка, 10 100 доларів у нього. А може паузу взяти бразильцям, бо поки все виглядає... Та нормально, бігаємо далі. Оп-оп-оп, побігли, побігли. А потім взяти на передостанньому раунді паузу і таке, а в нас щось іде не так. Ну, побачимо, що з цього видно. Поки що якісь такі типу виходи, які навіть не призводять нас до ситуації постпленту. Так, вже навіть гравці не сказають бомбу дістати, вже не говорячи про якийсь там плент. Знову фолбай, з'являється вже АВП, будуть грати через мід. Ой, а через мід може видатись гра куди цікавіше. Ну, тому що тут вже і смок вікно прилітає, всякі там моліки, хаєшки і тому подібне. Ще також запустили декілька гравців грати під базою Б, а там Алекс підпушив апартаменти. Отакої ентрі-кіл прострілом по голові Бігузері. Ще й побачив двох суперників, ховається за кутом. Ніпл червоний, але це не важливо, він вбив Люкса. Що-то щось тут пей не тут. На цьому міражі взагалі. Якось дуже дивно вони виглядають. Вони просто бігають. Ну так, вони просто бігають такі. А може поставлю голову, знаєш? А може фаст Б, а може фаст Б. Зараз Б, мідл. А, що у нас є? Локи, сетап, вандері з локами, класний. Ніхто, правда, не приходить на цю фан-зустріч, але, ну, ідея є, заготовка є. Гарно, гарно, чудово. Шкода, що не працює. А може і до краще, що не працює. Рахунок 4-0 мене більше, ніж влаштовує, і мене буде більше, ніж влаштовувати, якщо рахунок буде 5-0. Ну, до цього поки що все йде. Спроба вийти через шорт на Б-плен знову ж таки. NPL ховається на сайті. Essential накинув запальну, можна дивитись насправді шорт, поки вона там догорає. Сноу. Шифтом, шифтом! Опа, підступно. А все почули. А там підсадка від NPL. Ай, гарно вони розмонтували разом з Алексом. NPL вривається, будучи на лоу ХП. Ми просто розбирають по кісточкам цей напад від команди Пейн, бейти просто стоять і стріляють. Ну, тобто, я не бачу якогось такого, щоб вони там якось нав'язували боротьбу. Ну, лише там піджим апартаментів. Ось був цікавий, коли там, здається, чи то Алекс, чи то хто взяли і знайшли там, там перший мінус. Але в цілому все зводиться до того, що Пейни розбиваються об дефенс. У Пейн поки що план – це бігти, стріляти, пікати,
шукати просто контакти, максимально активно грати. Але до цього готові. Бейт, тут дивно, знову шифтом такий повз, а потім почав бігти. Не вистачило витримки. Я здивований, те, що, здається, в NPL було там десь 20% здоров'я, можливо, трохи менше. І він забирає Сноу, потім вистрибує з дефолту і вбиває ще одного гравця, який грає на Едварді. І як його не вбивають, насправді не зрозуміло. І швидше за все, Пейн трохи, можливо, якось починають невеликий тільт впадати, бо такі звичайні кіли, які мають відбуватися, вони не відбуваються. Ну, подаємо, зараз, я так розумію, відбувається якраз той самий тайм-аут від команди Пейн. Ну, по-перше, можна більш повільно грати. Ну, по-друге, мабуть, якісь стандартні раунди, там розкид на А, наприклад, зробити. Ну, зараз. Саме так. Прямо як Бей тримає цей діфенс на міражі. Ось, поки Пейни реально не можуть прогнути ось цю лінію бейтів, вони знову йдуть андер, знову пістолети, знову андер. І тут нікого немає. Ну, гранати, які смоки присутні, бомба в ямі. Вони сподіваються, що Бейт почнуть бігати по мапі, заганяти їх. Або й те, як би там не було, в них там раунд вийшов, 2, 3, 4, 5, вони все рівно тримають ту структуру, спокійно, вони не мають ось такого в себе в голові, що типу, а, ми перемагаємо, о, будемо просто бігати і вбивати всіх. Ну, це так не працює, більше структури і більше спокою треба. Що ми бачимо сетап на А, на сендвічі, до речі, гравець. Так само на попередньому міражі там був суперник постійно. Цікаво, чи Пейн дивились ту демку, чи качали. Люкс у вікні, але тут дим. Слухай, вони так зайшли у джангл. Досить цікаво просочилося зі спони, і куртка зовсім до цього не готова. Люкс, перший, другий і третій мінус майже тут і відбувся. Невже раунд з пістолетами прокне все ж таки? От ситуація 2-2, де є дифуза, де є емки, де все ж таки часу також більше, ніж достатньо. Не відпустити NQZ. Дуже важливо з цього плента. Він без армору, але все ж таки АК-47 на руках. Розумію, де він ховається. Оп, небезпека! Ну там Алекс якраз відійшов від стерсів, тобто розмінятися одразу не вдалося. Є загальне розуміння, де знаходиться гравець, а тепер ще вбити гравця в дефолті. Алекс, один на один, Алекс! Останньою кулею, просто останньою кулею влучає по голові, тріпл кіл! Подивився в очі. Ох ти що? Справжній хижак! 10-1 його статистика зараз. Але чи-чи-чись шалені, я не знаю, як це ще назвати, ну просто дуже красиво відіграли. Хоча до цього можна було і не приводити, чесно кажучи, досить цього клатча, якби не прозівали джангл. Та що там і джангл, і коннектор взагалі ігнорували ці позиції. Так. Відскочили бейти. Пощастило, що там раунд був на пістолетах переважно, а не з калашами. Ай! Щось не найс. Ну, таке буває. Але все рівно раунд був з пістолетами досить близько. Вони його зіграли. Ситуація взагалі звелася до 1-1. А тепер вривається під флешку. Алекс та якось спокійно просто буває. Просто бігаєм на плюс W. Колись та прокне, напевно. Можливо, не сьогодні. Ой, як же погано пейнам зараз. Це тільт. Нічого взагалі не виходить. Вони намагаються грати в свій КС, типу, нав'язувати активно постійно. Тут, до речі, мені подобається слово в чаті, що це вже там не кіберспорт, а кібербулінг можна назвати, тому що до що це відбувається таке на екранах. Це 6-0. Звичайно, якось видихати ще рано, потрібно перемагати на цій мапі, далі ще знову-таки затамовувати подих і чекати, що буде в гранд-фіналі, тому просто потрібно підтримувати той темп, але те, що показують Пейни, це, звичайно, якась фантастика, я не знаю, як це ще описати, тому що хлопці намагаються вийти такі, а я перестріляю. Бейт каже, ти не перестріляєш. Пейн підтримує темп. Там 15 секунд, 1-2 гравці вже на респауні. Ну, спроба 3-5 потягнути. Трійка на мідлю Пейн. НПЛ, до речі, не бачу бігу зеру. Ну, якщо пікнути коннектор, ну, норм. Там із одного боку два гравці, з іншого боку два гравці. Куртка виходить, робить даблкіл там одним спреєм фактично. Норм, нормально, знов. Чи нормально ти зможеш тут постріляти? Та ні. Та тут, якщо чесно, і би шансів було, навіть якщо б вбивали гравця біля стерсу, то там є гравець з шорта. Ну а в Пейні все стабільно. Стабільно погано. І може взяти паузу якусь, ну хлопці, вилити те щось там, скільки, 7-0? 7-0, абсолютно вірно. Тренер вже нервує, як ми бачимо, дуже активно ходить за спинами своїх підопічних. Треба поспілкуватись. Ну, просто 4 яма розкид зробити, знаєш, щось таке, що
Ну, хоча б дозволить розмінятися і на плент вийти. Ну, ми поки не побачимо якихось розкидок, там тільки на мідл вони смок вікно кидали, смок на шорт. Але що ж ти зробиш, коли в биті є хаєшкій, і ці смоки зникають в якийсь момент, і так само зникають гравці Пейн. Отакої! Півфінал продовжує нас дивувати. На мапі Нюк взагалі нічого не виходило у команди Бей, та ось вже на мапі Міраж та сама доля спіткала команду Пейн. Нуль за напад, один фраг Бігузера, один фраг Сноу. Просто жахлива статистика. Ого, я, до речі, тільки що це побачив, якось особливо не звертав уваги на те, скільки кілів робить команда Пейн. В них навіть немає умовного гравця, який там, знаєш, є. Єдиний той герой, який йде в плюс КТ, ну, типу, навіть такого немає. Ну, я нагадую вам, щоб ви тримали лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Ну що, ну може, ну нарешті якісь смоки будуть на А, може от щось таке побачимо, там троє гравців стоїть. Ну, мені здається, вони повторюють той раунд з пістолетами, коли прогавили бити конектори. А вони знову прогавлять його? Так, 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 висновки не зроблені абсолютно. Може, Алекс встигне шорта якось? Тут куртка, він... Ага, зрозумію, там каос відкривається раніше часу, і поки тут цей шумок відбувається, Бігузера заходить, і таке враження, ніби я вже десь це бачив, але тепер NPL під паласами вбиває Бігузеру. Поодинокі дуелі, які насправді ні до чого не приводять, якийсь розмін буде, пей на гоу! Вони не тут! 8-1 капітан Куртка, 7-1 Хендрік, 12-1 Алекс, їх не зупинити, пей просто по одному пікались, по одному. Неймовірно. Після тайм-ауту такий раунд зіграли. Ну, як, по позиціонці це виглядало дуже цікаво, і Бігузері навіть вдалося через конектор пройти. Ну, просто вони якось так по одному відкрилися, спочатку паласи відкрилися, потім Бігузери. Навіщо взагалі гравець паласу виходив? Ну, це насправді для мене загадка. Типу, яма стоїть на ФК, паласи згине, Бігузера такий, треба щось робити, а чели в ямі стоять. Ховай, заганяй його, заганяй, ховайте, Люкс. Люкс, Люкс, що ж він буде робити тут? NPL буде вриватися чи ні? А тут подивись, просто 4 людини націлись такі, ну зараз будемо файтитись. 15 секунд, зістрибує, до побачення. Хетрік влучає. 8-0. На фулфокусі продовжує грати Бейт. Що ж робити? Бейн, тайм-аути не допомагають взагалі. Ми перед цим раундом взяли паузу. Челес боком виходить в дим. Там нічого абсолютно. Ось оцей вихід, коли Куртка забирає NQZ, де Сноу? Ну де він? Не на мапі. Абсолютно. Ну знову Тек-9-и. Намагаюся просто добігати вже першу половину Пейн. Ось він той самий раунд під розкид на А. Люкс туди на мідлі. Ну, до речі, на А нікого, там Куртка один. Ну, типу так, на інфу. Ну все, геніальна тактика, розкинути базу А, Смок Сіті, Смок Стерс, Смок Джангл, і все, можна заходити, навіть встановити вибухівку. Мені здається, це поки що один із найближчих раундів, які в цілому показали Пейн за всю гру. Куртка, 2 хп, все-таки знову його дотискає, але в меншості Пейн. Бомба є, битва за КТ респаун, девайси відсутні у Пейн. Ну, 3 тека по пол хп. Флешка є у хетріка? Є. Запускає Ніплоні. Ану, флешку закинути, оп, і можна робити мультикіл. А, ні, ну, Пейн зрозуміли, що дуже довго там нікого нема. Знов, як він вбиває Есеншнала? Окей, добре, забирають одного гравця на ящиках, НКЮЗ. Його також вбивають, останній гравець на паласик, а бомба не під нього! А що робити? А нічого. Була бомба, але це вже ніяк не впливає. Класний ретейк, дуже надійно, дуже без зайвих руків, без нервів. Просто Бейт роблять свою справу. Суддя посміхається, думає, що ви, мужички. Суддя думає, о, швидше додому прийду, напевно, сьогодні. На фіналі інший буде суддя. А я, до речі, не знаю, чи там буде змінюватись суддя чи ні. Ну, це легендарний ФК суддя, ну як без нього? Ну, подивимось, поки що 9-0. Тут навіть 9-3 не простежується поки рахунок. Ну, але, скажімо так, після всіх пауз, після цього всього вони дійшли до висновку, що вийти на базу А з розкидом – це, напевно, найліпша ідея, і вона справді спрацювала, і цю ідею сказав Кван. Ось, робіть висновки про підготовку команди Пейн на цей міраж. Ну, зараз якийсь дуже повільний раунд, прям розриває темп свого нападу. О, а хто тут? NQZ ледь-ледь встиг розмінятись. Було враження, що NPL може зробити мінус, так і ще зробити один кіл. А ну, або зробити. Хетрік за ВП на базі Б. Розтягують поки що захист. Пішла агресія Завіка. Чи знає він про Сноу? Ні, не знає.
Алекс може загинути. Ну, але він, здається, готовий до того, що Сноу буде десь тут, але ну, Сноу не стоїть на одному місці, тобто ось ці похитування, так звані, оці мікрострейфи, які він виконує, ну, дуже важко влучити в якісь моменти. Ситуація вже 3 в 4, і поки що це один із найближчих моментів, де в цілому є потенціал в пенів забрати той перший. Саме так, треба тепер об'єднати свої зусилля, вони рухаються під базу Б. Ну, до речі, бейти трошки вгадують, у них якраз і Хетрік, і Есеншал на базі Б. Якщо АВП влучає отут, то буде ймовірність і 10-й раунд виграти. Позиція в Хетріка дуже хороша. Та і гра, здається, в Данила йде досить таки непогано. 9 на 1 в нього статистика. Опа! Є один кіл і ще один можна робити. Там ще NQZ за віком, ще Молік прилітає на кар. Десантувався Бігузера, буде намагатися пушити Форест. Хетрік не влучає, потрібна допомога. Ну, тут Essential. Ну, в теорії він має допомогу, вривається робить один кіл. Але, ну, був близький до того, щоб вбити ще одного гравця на балконі. Це раунд для команди Бей. 10-0, шановні. Відправляємо Пейн в тільт прямим рейсом, посміхається Хетрік. Важко йому було в цьому раунді, щось то влучав, то не влучав, там виживав. Але все ж таки хілпа встигла, та й куль більше у NQZ не було. Щоб стріляти прям супер неочікувано легко для Бейт. От після перших двох мап, от такого, я думаю, ніхто не очікував. Там взагалі. Я думаю, що і Пейн не розраховував на те, що в них настільки погано буде йти гра, бо... Мені здається, в них початок не задався, вони такі, а не виходить, і потім такий сноубол іде, вони нічого не виходить, навіть раунд, які вони мають забирати з більшості, вони вже не забирають. Є пауза, є все, але немає раундів. Ось це, напевно, найголовніша проблема для бразильців. Рахунок 10-0, і як би там вже не старалося в першій половині бразильці, ну, максимум, що вони можуть витягнути, то це, напевно, 2-10. Треба один от раунд психологічної надії для команди Pain, просто хоча б один виграти за цей напад і сподіватись, молитись всім богам КСу, щоб виграли пістолетку. Цікавий закуп, залишили собі там гроші на наступний. Ок. Тут насправді пістолети, які щось закупили. Щось тут і гранат наче небагато, але є калаш Галіл. Типу, ну так, але вони залишили собі резерв, щоб в разі чого закупитися у наступному. Тут вже підпушується Андер від NPL-а, але там, здається, гравець стеком. Каос. А, він на гранатах стоїть. NPL, потрібно трошки швидше рухатися, і ти забереш Каоса. Просто фрікіл. І є, я думаю, а розуміння. А куди ж він кидав цю гранату? Я навіть і не знаю. Ну, можливо, там хтось є в апартаментах. Але тут виходять на шорт. Алекс помирає. Ну, дивно, що він сам пішов вперед, насправді. Ну, так. Його зараз чує? Це кармічний бумеранг! NPL з гранатою гине. Ситуація критична. На базі Б взагалі нікого нема. Грошей багато, але раунд 2 в 4. Ну, не хотілося б, звичайно, авік зливати противнику, але все рівно перша половина йде до свого логічного завершення. Шкода, звичайно, що бейти, попри хороший початок, якось потім підставлялися на шорті ось оцей кіл, потім ще NPL, який був на гранаті. Ну, таке буває, але Пейн не забирають свій перший. Може, неправильний висновок зробили, тому що Каос, типу, накидував смоки на коннектор. Може, Алекс подумав, що вони будуть пушити А все ж таки якось. Він зараз шорта їх пікне, а вийшов, що Алекс вийшов, і вони вийшли на нього, такі, ну, дякую. Та ні, тобі все рівно потрібно дивитися шорт, бо навіть якщо там гранати на Б летять, ймовірніше за все, там може бути навіть спліт якийсь 2 плюс 3 і щось таке, тому треба бути готовим до всього. По дуелям не пішло, але це один раунд. Vamos! Vamos! Заряджає знову своїх тімейтів, 10-1 стає рахунок. Ну і зараз останній раунд першої половини. Можлива серія з двох для Pain. Тут з гранатою, там з гранатою щось. Розгубились бейти. Ну все, останній раунд першої половини. І бейти цілком собі можуть забирати цей 11-й, потім забирати пістолетний і закінчувати цю мапу з рахунком 13-1. Сподіваюся, що все так і буде. Ну, але давайте дивитися. Пейни тепер грають якось більш пасивніше. Вони розуміють, що бейти готові до цього швидкого темпу і просто вийти пострілятися у вас не вийде. Потрібно щось робити більш структуроване, більш таке, не знаю, стратегічне, напевно. Ну, зараз на мідл з двох боків, як ми бачимо, виходить команда Пейн. Трійка на Андері, під хаєшку, під дим. Окей, мідл зайняли, але і з іншого боку бейт.
не чіплялись. Оця ситуація, що вони вікно пропускають, мені дуже подобається. Вже не вперше і не вдруге. То в конектор заходить, то тепер у вікно ще й заходять. Якось контролю від бойців в певній ділянці мапи немає. Та й там і важко насправді. Якщо в тебе конкретно немає гравця в джанглі, то NPL-а відрізають смоком. Ай, намагався перестрибнути, але NQZ ловить. Грався в конекторі, ну і тепер потрібно відігравати 2 плюс 2, хетрік робить акцент і на яму, і на конектор. Важко, звичайно, розриватися. І на джангл. Здається, на все дивиться. Бігузеру хтось контролює? Ніхто не дивиться! Асеншенал дивиться, здається. Так куди він там, він шор дивиться? Та ні, він час від часу поглядує на сіті, але він може піймати таймінг. Ось, бачиш? Так йому не видно там нічого. Ну він трошки він на вікно відкрив... дивиться. Асеншенал! Та ну ні, ну... Та ні, це тіль, просто прогавили вікно. Добре, що Пейн не відчули оцю слабкість команди Бейт. Окей, 2 в 4. Але в цілому може спробувати і вибити. Ну, спробувати точно потрібно, тому що останній раунд сейвити немає вже куди. Као з вікна і знову таки горить спина. Важкувато. Бейтам втратив дуже багато відсотків здоров'я. Ну і звичайно, що це вибити буде практично неможливо. Тому перша половина з рахунком 10-2 на користь команди Бейт. Все рівно це дуже хороший... Напевно, такий фундамент для того, щоб перемагати цю мапу. Це максимально зручний фундамент. Лише 3 раунди треба виграти у другій половині команді Бейт. Зовсім скоро побачимо, чи зможуть вони це зробити і пройти в гранд-фінал ESL Challenger Катовіце 24-го року. Ну, а зараз невеличка пауза. Ми традиційно нагадаємо про збір. QR-код на екрані. Долучайтесь до нашої монобаночки. Спецпідрозділ Тимура потребує нашої допомоги, тому закиньте по 50-100 гривень. Будь ласка. А ми повернемось через 2 хвилини і 45 секунд. Listen.
Вітаю, шановні, з поверненням. 10 поспіль раундів від команди Бейт в рамках першої половини. І наприкінці всього-навсього 2 раунди від команди Пейн. Тепер потрібно забирати цей пістолетний, щоб швидко і, ну, напевно, впевнено готуватися до гранд-фіналу проти команди Соу. Сподіваюся, що все так і буде. Каос, який стоїть на сіті, побачив те, що вистрибують бити через цю яму. Розкидують, до речі, дуже багато смоків, завдяки чому вдається і встановити вибухівку. План мінімум вже виконали Бейт, встановили бомбу і забезпечили собі закуп на наступний другий раунд. Каос не влучив по голові. Ну і тепер запасний план для Пейн. Дві хаєшки. Всі сіті будуть бігти? 5КТ. Хаєшки в молоко. А тут хетрік з пешкою. А ще також двоє гравців грають за ящиком. До речі, можуть не зачитати NPL. Essential помирає, там ще є також NPL. NPL не робить мінуса. Хетрік вривається. Хетрік, перша, друга, третя, голова. Але один гравець сідає і дефає. Хлопці, потрібно бивати гравця, який дефає. Відпустили! Вони відпустили! Молодці! Молодці! Молодці, що відпустили! Вони не встигають. Що це було? Скільки ножів тут було? Який жах. Що це взагалі сталося? Я в якийсь момент просто перестав розуміти, що взагалі... Та я був впевнений, що він дефюзить до кінця. Чи дефає, чи не дефає, чи вбивають, чи ріжуть, чи перестрілюють. Просто вакханалія. Треба обов'язково цей раунд в лайв-студії передивитись на 0.5 швидкості, щоб розібратись, хто куди дивився, хто що робив. Я ще б TeamSpeak послухав цей момент. Nice. Шановні, не забувайте тримати лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. 11 для бойців, і це означає, що Пейнам потрібно форсити вже до кінця. Намагатися щось зробити. Дівзера, питання по скілу. Як же погано летіли ці кулі. Розмінялися, але МК залишається на мідлі. Може якось з під смоком і забрати, постріляти по ній. Не знаю. Важко. Команді Пейн. Бігузера куль 10, мені здається, там затискав. Можливо, і більше. Не знаю. Там такий затиск був просто відчайдушний. Просто що бодай якось воно та і залетить. Люкс в ладері, очікує, що хтось буде заходити, напевно, на шорти. Він, можливо, і дочекається когось, тому що тут вже троє гравців Бейт, і в теорії може відбутися ця цікава зустріч. NPL разом з хлопцями вони заходять, але ледер не займають. Люкс може стати таким X-фактором у діфенсі бази. Він двічі, тричі! Тричі влучив! А Люкс зі спини, він може просто зігла по одній кулі влучати. Перший! Що? Ну там НКЗ дотискає. Скільки демеджу цей скаут зробив зараз? По трьом влучив і потім ще вбив одного. Ну, можливо, виходити на базу Б було не найкращим варіантом, але, ну що ж, ну ти теж не вгадаєш. Тобто інформації, як такої в битів не було, вони думали, що зможуть засплітувати, зайняти цю позицію, але ще один гравець в ладері, ще ось цей скаут на порості. Вони і ладер прогавили, і проти бенчани зіграли. Битва форсів розпочинається прямо зараз. Tech9 Gaming на базу А повторюють пістолетку наразі Бейт. А може й вийде. Я пригадую, як Пейни з одними теками завалювалися на сайт, і все, що потрібно було, це розкинути смоки, і в тебе вже є встановлена вибухівка. А що це взагалі за смок такий цікавий вилетів? Можливо, трохи не влучив. Там куртка просідає по хелспойнтам. Каос поки не відкривається з фаєрбоксах. Чи хтось його додивиться? Ні, не додивляється. Куртка біжить прямо у сіті, але розміни то присутні. Вибухівку поки встановити не вдається. Але хетрик відвішує дві голови. Що там відбувається? Ай-яй-яй, багато демеджу отримали, але бомба стоїть. 3-3 ситуація запальна є на цей ретейк. Ну, шанси присутні. Essential 3-9. Саме зараз потрібно зробити свій четвертий фраг на мапі. Ну, щось поки не йшло по кілам, хоча дуже дивно, коли в тебе команда там 10-0 іде, і тобі просто не дають зафармити ці кіли. Ну, але з іншого боку, хетріка там і Валекса, там 14-7, 17. 14-7 та 17-4. Допомоги. Ану. І ось він. Ану. Раунботом перший... фрагера! Раунботом фрагера відміняється. Unluck. Там ще й бомба не під нього була, тому насправді важко було це догравати. Може, не задефюзить? Ну, насправді близько було до того, я вже почав сумніватися, коли вже таймер починає підходити до кінця. Думаю, та ні, ну задефають, вони такі, ой-ой-ой, було небезпечно. Бомба була, чи будуть робити форс ще один? Два гравці вижили у Пейн. Ну, насправді, треба зекономити, можливо, 2К, бай, ще один зробити. Все-таки перевага по раундам супер вагома зараз на стороні Бейт. А Вамос? Ну, а це вони бомбу, мені здається, шукали. Вони били останньою, почали шукати бомбу, тому не кричали. Не було впевненості, що вони взяли раунд.
Може бути таке, тут вже така епічна музика лунає. Це, я так розумію, хтось протиснув паузу. Я думаю, Бейт. Можливо, і так. Ну, вони грали що? Вони форс грали, встановили бомбу. Ну, і зараз ще один 2К із фулл-закуп на наступний. Може бути. Ну, я думаю, що в них достатньо раундів до того, щоб дійти до фулбая. Ну, типу, можна навіть десь... Ні, ну, можна і зараз галіли купити, але не бачу сенсу всього. Ну, так, так. Ти лише будеш давати якусь надію і шанс противнику підкрастися все ближче. Так є, вони вирішили закупити собі дігли, тобто там ніяких гранат немає, армор лише в одного хитрік, то перший армор. Ну, може якась шалена куля залетить, ну, тобто ставка на те, що може там виб'ємо 2-3 девайси, вже буде непогано. Ну, подивимось тут. Люкс поки що чатує, ну він доволі, знаєш, так пасивно грає, все, побачив суперника, накинув запальну, Бейт розуміє, що сенсу рухатись у напрямку бази Б вже немає. Ну, такий раунд, поповзати, ой, а я думав, це він влучив, а це по ньому влучив. Мінус 93. Ну там ой, справді стався, тому що НПЛу трошки важче тепер буде відігравати в певних моментах. Десь одна куля залетить, чи там хаєшка десь біля нього пролетить, то вже буде все дуже-дуже сумно для нього. І будуть розвертатися бити, запускаючи одного гравця в андер, може він буде відігравати позицію люрка. Ну, основний все ж таки акцент буде на тому, що будуть виходити з ями, виходити з паласів, і вихід буде на базу А. Ну, на паласі поки що дим його ще раз накинув бігузера. В пленті каос, але мені здається, що він грає на запуск. Просто ховається. Там ще є гравець в коннекторі, який може потім приєднатися до цього свята життя. Опа, НПЛ не бачили, але Каос. Каоса вбили, на пленті нікого! Ну там ще знов, ну важко буде виходити. А нема смаків. Так, гранат зовсім не було, вони ж навіть не закуповувалися. Може голову поставити хетрік, ну дуже вірить в себе, і він дуже близький до того, щоб вбити. Хаєшка прямо під ноги, там ще і починають нашивати. Вибухівка встановлена, і мені здається, що і 2 кіла, це вже за радість команді Бейт. Але 6-6, а може ще й клатч? Ну є інфа по ньому, ні, тут шансів маловато. Взагалі дуже пощастило, що бомбу встановили Бейт. Все ж таки нікого не було, навіть не те, що на тікеті, на КТ нікого не було у команди Пейн. Тому отак от під одну відкриту позицію, взагалі без гранат. Бейт встановили. Так, ці тактики ми вже використали. І на четвертому аркуші папера. 100% переможний сетап. Ну, може там тактика від Нюка десь, знаєш, десь на останній знизу там була, може доберуться. А от вона нарешті. Ось, але поки непогано йде цей міраж. Перша половина так точно, тобто забрати 10 раундів за дефенс і потім ще забрати пістолетник, це звичайно за радість, але пейни крок за кроком починають якось все ближче і ближче бути до команди Бейт. Вони ще не вийшли на матчпоінт і ну, потрібно зосередити свою увагу саме у цьому раунді, щоб ну, нарешті досягти цієї мети. Потрібно вийти на мідл, зробити цей перший крок. Снайперська гвинтівка на позиції, NQZ 12 на 10. Непогано себе почуває, зважаючи на рахунок, вийшов в плюс уже. Ну і би там саме час вийти на матч-поінти. Ну, мені здається, НКЮЗІ вб'є. Хо-хо-хо! Ти включає? Як же наврочив коментатор! Як же він пишається собою, але знову вже як влучає. Ну, до речі, але 6-6-6. Також дає відповідь, непогано починає нашивати. А де ж розмін, НПЛ? Ну, трохи не встиг. Але тут працює хетрик. Бомби нема. А дуже багато екшену відбувається на мапі, але... Бомби нема. Спиною відкривається хетрик. А у Бігузера та НКЮЗІ у них 30 хп на двох. Ну, Пейн дуже погано зіграли, вони по одному пішли стріляти, спікатись, і тут же питання, чому так розмінювались довго бити. Ну, НКЮЗІ знов завік, а він дивиться сюди, виходить. Чи він в плент вже дивиться? Мені здається, він в плент дивиться. То він в плент дивиться, він надто глибоко стоїть, тобто він палеси не може взяти. Він навіть плент не дивиться, тобі більше скажу, він просто дивиться під Джим Сіті. НПЛ. От якщо забирає гравця в джанглі і забирає в коннекторі, ну тобто можна буде розігравати вже один в один, а там люкс. А чомусь всі дивляться сюди, у них якась інфа є, мені здається, всі три гравці на АЗ повернулися. Ага, він відкривається. Тут коннектор буде. А коннектор? Як же їм страшно, це NPL! Побачив. Чого забирає, розумієш, що останній на сіті, а це NQZ, який налов ХП. NPL! Він забирається! Це клатч 1-3! До побачення! Друкуйте, Пейн! Друкуйте! Де ви? Нема команди, Пейн! Яка легенда! Боже, яка ти мій! Яка запальна, Бігузера, що ти вигадав? Капітанич! Вони втрьох дивляться, чують бомбу! І просто зливаються. Боже мій! NPL, ну просто легенда! От він просто скористався помилками команди Pain. Чому ви, маючи в своєму арсеналі три живих гравця, гравець коннектора такий? Ну я чую бомбу, я знаю все, але я вийду з гранатою, коли вже становиться бомба. Ну типу... Повідь плече, дойш?
Де обличчя? Де обличчя? Пейн, аго, ви тут? Да, мені здається, після цього вже повернутись буде нереально команді Пейн. Три в одного з інфою, вони всі втрьох дивились і всі втрьох відпустили момент установки бомби. Чи то думали, що це фейк? Та не зрозуміло, ну просто перелякані. Просто всі думали, що хтось інший виграє цей раунд. Та такий, ну типу, хтось пікне, але не я. 100%. Що ж, ми продовжимо дивитися за цим чудовим матчем. 12-й для команди Бейт, такий вольовий клатч від капітана команди Бейт. Любо дивитися за таким. Сподіваюся, що цей раунд він вже буде фінальним в рамках цього протистояння. Тому що в битів є ось така суттєва перевага. Хотілося б вже їх бачити у гранд-фіналі проти команди Soul. Вболіваємо за Бейт. Один крок до виходу в гранд-фінал. Їм залишається 3 МПшки у команди Пейн. Закупу немає. Класна позиція в ямі, насправді, у Кауеза. Може там помилитись NPL, якщо не перевірили цього кута. Оп-оп, перевіряє. Але не вбиває! Не вбиває! Анкюзі, ніхто паніку, не подивився. Паніку зловив! Все, зачиняйтеся, ну просто більше вже і не потрібно. Знову шорта робить один кіл, по люксу я не знаю, чи є інфа. Чесно, вже взагалі байдуже, вони встановили вибухівку, бейти. Все, що треба, це розіграти цю послан ситуацію на свою користь. НКЮЗІ міг врятувати цей раунд, ніхто не дивився на нього, але МПшка в спину не зіграла. Падає люкс, но останній проти трьох, бомба встановлена, і люкс відправляється додому. Жорсткий Андрій. Ну це, мені здається, якраз такий точний опис того, що відбулося від НПЛа. Ось цей клатч, я думаю, вже останній цвях по труні Пейн вже стукнув, тому що